Місячний календар. Сьогодні четвертий лунний день, місячний день, 23 січня 2015 року. Що за день? Древо познання добра і зла. Здається, ми це древо познаємо все наше життя. День вибора добра і зла в діях і в мислях. Луна в рибах. День віддиху, романтики і творчества. Совети для садоводства. Ну, хто ще щось посадив. Да. Один із самих плодородних знаків, но урожай, собраний в цей день, плохо храниться. Я не знаю, хто збирає в нашій країні урожай. Ні, в міністерствах, може, трошки там щось збирають. Але плохо храниться, ребята. Ні в коїм случаї, п'ятниця сьогодні. А от завтра, п'ятий лунний день, єдинорога, мой день. Но я в ефірі вже не буду, поэтому доброе утро всім тим, хто сьогодні проснувся в день познання добра і зла. От приїхало, приїхала. Чи то добро, чи зло, Боже. Наприкінці програми ми сьогодні з'ясуємо. А вчора ти була суцільне зло, оскільки ти сказала, що президент Порошенко, заради нього перекривають міст Дніпропетровську. Бачиш, звичайно, як інформаційні війни роблять. Звичайно, після того було маленьке виправлення про те, що повідомлення від глядача. А вчора таки не прилетів із погоди? Ну, туман був з самого ранку. У тебе, здається, туману не було. І сьогодні розвиднялося. Ні, я просто встигла якраз іще там по іншому мосту проїхати, тому що якщо б я поїхала отак, на 126-му маршруті, то не доїхала б я, мабуть би, і до Києва. Можна приміточка маленька? Сьогодні я повідомлю нашим глядачам. Всім доброго ранку. А доброго. Доброго ранку. Сьогодні у нас день без політики, але навіть наша редакторка про це не знає. Маленькі поправочки, ремарочки в нас будуть. Я думаю, що ми будемо справедливими і хоч трошки чесними, на відміну від інших програм, якщо будемо повідомляти. Не в тому плані, чесними. Потрібно повідомляти у будь-якому випадку, тому що це більш важливіше навіть нашої традиції в п'ятницю не говорити про політику. Вона зараз поки що на першому місці і потрібно говорити. Але ти знаєш, я вчора зрозуміла, що з'ясувалося, що останніми роками, враховуючи обстановку в нашій країні, чомусь іде якесь спортивні завзяті ігри. Хто більше знає? Хто більше встиг, хто прочитав, а ти знаєш, а він же сказав, і оце один з поперед одного, зараз іде маленьке змагання спортивне, хто встиг прочитати, хто знає більше про аеропорт. А, це ти з своїми друзями поспілкував? А, я зрозумів, що ти п'єш, от що воно смердить? Що, це смердить хіба? Ну, трава якась, це ромашка чи що? Це липа. Не пийте липу зранку, от зараз липа, що ти п'єш? Липа заспокоює. Заспокоює. Я думаю, чого ти така спокійна? Ну добре, день покаже, що воно, чи буде він спокійний, чи не спокійний. Мені що хочеться сказати? Так. Що хочеться сказати? Добре, що ми вчора трошечки відійшли від теми і розбирали ситуацію, чи дійсно слово «здали» Донецький аеропорт. От з'являється висів такого розумного мужа на п'ятому каналі, пана Маламужа. Він використовує дієслово «здали». Здали, Юля. Угу. От здали – це здали. Здали – ще зрадили. Да? Зрадили – все. Відійшли, частково залишили. Для того, щоб зберегти склад. А кому здали, якщо там нікого нема? Кому здали? Все прострілюється. Пан Маламуж, ви поясніть різницю нам між словом «здали» і «залишили», так? І продовжуються двобої. До речі, не буду грузити вас, хто втратив, що, будь ласка, блог Олега Ярчука, ви можете про це почитати. Там багато цікавої інформації. Я вам хочу показати, шановні, у мене на цьому тижні якось виходить, що рубрика «Луганськ». Для луганчан я окремо працюю. Зараз кума попрошу голосніше зробити телевізор, бо я знаю, що він зараз щось слухає. Там і всі інші, хто зараз знаходиться далеко від дому. Панове, все ближче і ближче у вас можливість повернутися до рідних домівок. Оскільки вчора в урочистій обстанівці було відкрито одне з найбільш налогообразуючих підприємств області. Ну, підприємство, яке дає людям надіжду, какую-то любовь, добро, расслабление. Ну, очень трогательное открытие произошло этого предприятия. Продукцию этого предприятия я тоже неоднократно употреблял. Итак, пожалуйста, друзья, дорогие луганчане, больше повода у нас для радости появилось. Вернулась шарманно, о чем-то вздыхая. Вернулась шарманно, ночами рыдая. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
Бум! Можешь уже возвращаться, и я подтянусь. Оно заработало. Оно заработало. Полилась она по нашим... Ну, короче, Валера, доброе питання, утро. А чи знає про те, що озвучку взяли у Баскова саме пісню «Шарманка»? Ну, це дорого. Йому платять гроші за те, що авторська... Ну, нехай. Але вчора... Продукцію заплатять. Коля, ти ж знаєш. Вчорашню ситуацію. Вчора я була свідком... Я дивилась... В Дніпропетровську. Ні, ми їхали вже в Хюндаї. Я вже поспала. Вже 4 години отак. Я поспала. І тут я чую на фоні всього. Перший раз я чую розмови про Майдан і про все інше. Ну, і ти включилась? Фраза така, жінка, дуже гарна, сиділа така. А поряд з нею стояло воно. Воно, ватник українського розливу. Але він 17 років прожив на території Росії, він стояв з пивом. Ну, це традиція. Облокотившись об її кресло, він стояв і розказував. Я все равно за єдину страну, вона каже, за яку єдину? За Росію і за Україну, каже. На що мені, каже, твоя Росія, якщо я, каже, 23 роки спокійно без неї жила. Ну, одним словом, цікава історія. Він розказав про все. Про своє дитинство, про свою бабушку, про... він розказав про те, як йому жінка зміняла. Це уявіть про те, що... Українка, напевно, вона була. Мабуть. Угу. Але найкраще, що він сказав, Натаха, треба обов'язково тобі поїхати у круїз. Куди? По Середземному морю, сказав цей пацан, мужчина такий нормальний. Він то сьорбне пиво і далі ж розказує. Я поїхав із цього його розказу про його чудову подорож по Середземному морю, я запам'ятала от що. Був вечір, і понятно же, що все було all inclusive, і бухло теж, він так це називав. І каже, приносять нам Лонг-Айленд, приносять нам лімончелу і віскі. І так, дивися, Натаха, спочатку лімончела, потім віскі, потім лімончела, потім віскі, потім лімончела, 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 віскі, віскі, Лонг-Айленд. І все, каже, і життя прекрасне. Ну, от я ще не була просто свідком, коли людина стояла і вижидала, хто-небудь зробить йому зауваження чи ні. І ти зробила. Якщо ти промовчила, я пішов. Якщо ти промовчила, я піду від тебе. Якщо ти промовчила. Валера, не промовчила. А що ти сказала йому? Іди геть. Ні, я сказала, що на гарячу лінію зателефонує в СБУ. Якщо він буде гавкати? Якщо він буде продовжувати свої сепаратистські заклики. Ну і все. А, і ще одна коротка ремарка. Вчора... 16-та Валера 55. Юля, а я кажу подрузі, давай ще зайдемо в магазин. Ага. Вона каже, наша. Ну, кажу, на кофточку подивлюся. Добре, що я вийшла дуже швидко із кофточки. Прийшли ми на зупинку, яка... а Інна спілкується, моя подруга, яка проводила мене на потяг, стоїть, спілкується по телефону. А я відкриваю свій білет і розумію, що в мене вже 15 хвилин, а я в центрі міста стою, в Дніпропетровському, мене 15 хвилин, а не 40, як я думала, до потяга. І в мене починає бити нетерплячка, я їй кричу, так ідіть свою слухавку. Мене каже, потяг зараз буде відходити. Одним словом, не знаю, на трамвай не піду, бо кожні 200 метрів зупиняється трамвай. На маршрутці теж не поїдеш. Ну, одним словом, на таксі ми на силу встигли, я залетіла, ледь не плакала, тут ще й сепаратіст, ну, одним словом, як завжди. Леночка, я к нашому редактору обращаюсь. У нас о чем сьогодні програма? А прекрасно. І це ж прекрасно, ти коли ти встигаєш, Валера. Це Дніпропетровську всі починають хворіти на манію величі. Нафіга сотням тисяч наших глядачів, принаймні я так думаю, про те, що ти на зупинці 15 хвилин до трамвая спізнювалась. Тобто твої ящики з горілкою нашим глядачам не треба. Це не мої, це те, що цікавить, це ага. Те, що гріє душу. А твоє що це? Панове, а взагалі все це прекрасно. От якщо є що розказати зранку комусь, розказати, прийти до сусідки там поговорити, це прекрасно. А от що, я взагалі вважаю, що прекрасне і некрасиве, і жахливе, воно одне й те саме. Бо якби не було б жахливого, не було б прекрасного. Ну давай говоримо про те, що це інший бік, ну інша сторона медалі. Інший бік чого? Ну... Прекрасно. Ну, ось. Ну, правильно, можна сказати. Є ж два боки, правильно? От люди говорять... Палиця, два кінця. Правильно. Люди говорять про те, що красота спасет мир.
красота. Ой, мати рідна, враховуючи скільки тих конкурсів, хоч би одна що-небудь зробила для того, щоб спасти цей світ. Ні, ну що ж, вони їздять. Та не питання не в красивих дівчатах. Краса врятує світ. А неподобство, потворство, що не рятує світ? Ну, краса на фоні неподобства чи потворства виглядає ще красивіше. Знову повертаюся до чого, що ми почали. З тих дівчат. Ні, так дівчат, хорошо, дівчата. Я тобі відповідаю по поводу дівчат. Красота, якщо взяти епохи, вона ж мінялась все время. Так, она же не оставалась однотипной. Сейчас, красивые. Ребята, если вы обратите внимание в телевизоры, сейчас девочки худые уже уходят в сторону, уже уходят. Сейчас на Западе раскручивают опять новую тему, это большие булки. Причем очень активно ее раскручивают. Главными адептами, ну, я тебе серьезно говорю, там, Дженнифер Лопес, она там что-то выступала, сейчас таких, как она, з'явилась тільки с кращими, підтягнутими, нормальними, красивыми. Ця тема розкручується. Валера, розкручується, але завдяки силікону, яку вставляють і підставки в свої сідниці. О, і зараз ти пояснюєш, для чого це розкручується. Для того, щоб дівчатка, ну груди вже півсвіту собі поставила. Ну, я так второпав. А сіднички – це індустрія ще, а там же ж більше матеріалу йде. Воно дорожче. Це правда, Юлька? От зараз ти сама відповіла. Я то розумію, але тут як і в макіяжі, або ти очі підкреслюєш, або губи яскраві. А тут виходить і тут надула, і там надула. І, але найголовніше, що в такому випадку жінкам не потрібна ота подушка безпеки. Якщо що, спасуть груди. Ну або якщо ти або, що розкрути. Якщо що, спасуть. Так що, шановні панянки, думаю, найближчим часом в київських центрах краси з'явиться. Не будуть переймати, не будуть, я більш ніж впевнена, що не будуть переймати саме традицію з сідницями. Якщо з грудьми, то все нормально, от з сідницями я не думаю. Я думаю, що буде повно. Дупастих буде ходити пів Києва. А, до цього ну, я маю на увазі таких дівчинок, які вже губасті, тепер вони дупасті будуть. Губасті, грудасті і задасті. Ну добре, не про те. Я не знаю, про що звертатися, про що просити наших глядачів, щоб вони писали. Давай сьогодні не будемо до них звертатися, хай пишуть про те, що хочуть. Так, якщо ну, у нас сьогодні тема... Обливайте брудом. Знаєте, коли нема про що питати, обливайте брудом. От ми провели тиждень. Ми провели тиждень. Вам є що проаналізувати. Можливо, деяких тем ви не пам'ятаєте, оскільки знаходились в космічному стані. Будь ласка, проаналізуйте і видайте нам. До речі, пройшло 5 місяців від того, як ми в ефірі, фактично півсезону телевізійного ми відпрацювали. Є можливість підвести підсумки. Що в цій програмі красиве, а що в цій програмі... Прекрасне. А що в цій програмі жахливе? Будь ласка, пишіть ваші варіанти, що, хто, безсоромно пишіть, ми тут до вас приєднаємося. Але, от, що? Ну, що Валерій прекрасний, починай. Ні, просто, Валерій сьогодні... прекрасний і Юлія жахлива. Давай з тобою, о, можна я з тобою проведу дослідження? З самого початку. От Валерій Златовласий. Або, дивіться, Златоуст. Дослідники провели дослідження. Зараз ми з тобою в ньому також проведемо. Ну, ви вдома на кухні можете також провести подібне дослідження. От сьогодні нашу програму не будуть дивитися. Тому що всі шукають новини, а новини тут. Чого ти так цього боїшся? Нехай вимикають. Тим паче, що персона Сінічкіна викликає більше захоплення, ніж ти, наприклад. Слухай. І барбір, ніж я. Добре. Я про що хочу сказати. Дослідники провели дослідження. Зараз я тобі, ні, точніше ти мені, будеш говорити 10 що? Слів, хороших слів, на адресу мене. Тобто одне слово. Тобі комплімент потрібен? Ну, не комплімент. Ну, знаходь хороші слова до мене, але по одному слову. Красивий, красивий, розумний, приємний, сексуальний, яке завгодно. І в кінці, тобто 11 слово, має бути якесь дуже неприємне. Дуже неприємне. А-а-а. Зрозуміло? Поїхали. Немає слів? Валера. Тільки жахливі лізуть в рот. Рудий. Рудий. Зрілий. Ти так їх кажеш, як ніби мене проклинає. Ні, зрілий, бородатий. Хороші речі кажи, ну це ти зараз констатуєш те, що в мене є. Ти просто кажи, хороші слова, давай. Хороші слова. О, Юлічка, оце проблема. Про це треба іншу програму знаходити. Ага. Давай я тобі тепер проведу дослідження. Валера, зараз ти точно так же станеш в тупік, як і я. Розумна. Ой. Ну, тут ще зараз... Відверта, друге, щира, скільки я за це? Сексуальна, да послухай, ти не коментуй, ти навіть не вмієш слухати компліменти. Добре, публічно. Так. Сексуальна, самовдосконалююча. Є в мені це. Неповторна. Так слабо. Ні, слабо тобі? Слабо, неповторна. Самонезакохана, самонекритиканка.
чесно. Ерудована. І десяте, підкажіть мені десяте. Зараз глядачі відпишуться. Саша, аж руки трусяться. Хабалка допишіть. І не хабалка. Не хабалка. Не хабалка. І одинадцяте слово. Я тобі сказав, тобі приємно стало, хоч ти затислася, закрила руки. Я одинадцяте тобі кажу. Кажи. Слово одне єдине. Давай. Жми, Валера. От зараз давай. Дивіться, як давай зміниться. Федя, візьми її крупним планом. Ні-ні, тільки без позірства. Я кажу тобі одне слово. Ти за вами просто сумнула. Ну я не чесно так кажу тобі. Так кажи давай, мені вже все зла. Одно. Ой, ну є в мені таке. Я справедлива просто. Я просто справедлива. Зла. Все, я тебе зрозуміла. От ти бачиш? Ще будеш? О! Бачите, от пішла зміна. Спочатку йде в людини реакція. Це нормально, Юлі. От вони це і дослідили. Справа в тому, що цей досвід в цьому і полягав. Спочатку людина так десь і сприймає, бо їй ну, публічно не дуже приємно це чути. А потім, коли йде оце от слово образливе, спочатку людина так сміється, ще залишаючись підливку. Не знає, сприймати чи ще не сприймати. От. А потім вже до неї доходить, і воно насправді б'є. І ви знаєте, я в будь-якому... Що правда є правда. Ні. Ну так, правда є правда. Просто я ж не дійшла до твоїх слів. У мене 10 слів тільки таких неприємних, як твоє одне 11. Ну, оце яскравий приклад того, що поперли людину. Бачите, одне слово, потворне слово, жахливе, воно вбиває більше, ніж 10 прекрасних слів. Ну тут, Валера, я з тобою можу знову ж таки частково погодитись, тим паче, що тоді ми сприймаємо щось негативне, тоді, коли ну, дійсно в це віримо. Або знаємо про себе щось. Але якщо це там поверхнево щось кидає тобі якийсь так, для того, щоб просто тебе образити, людина, яка там вперше бачить. У 99 випадках людина ображає, це теж дослідження вже давно було проведено, людина неосознано ображає. Про між прочим. Можна тебе ображати неосознанно? Ну давай. Осознанно, осознанно. Можна? Давай, осознанно. Валерка. Ти всегда говорила всім, вот наші зрителі не знають, що я тебе воспринимаю как мужика. Вот чисто как мужика, как своего пацана, которого можно потрогать, сходить с ним в баню и ничего. И не обра... Так, стоп! Нет, подожди. Ремарка! В баню я с ним не ходила! И я тебе сейчас хочу сказать, что я на самом я деле... Я пішов. Нет, я на самом деле действительно тебя воспринимаю как мужика. Так и слава Богу, я для цього все зробила, вибачте. Всі ознаки жінки я вбила поряд із таким мужчиною. Скажи, будь ласка, а ти, коли маленька була, у тебе педикульоз був? Ще раз. О! Я підловив. Ще раз. Слова мені і... Лена в цей час говорила. А, педикульоз у тебе був? Був в дитинстві в мене. А коли ти стала дорослішою? Ні, не було. Ну, чесно, в дитинстві були у першому я класі. Я к чому веду? Так. От на самом деле, поїзда Hyundai, ти знаєш, це розсадник. А подивись. Да не этого дела, що ти переживаєш. Поэтому я тебе хочу сказати, що я лисим з тобою став не случайно. Ой, може таки він прийшов лисим. Що він хоче довести? Розказу, чесно, в дитинстві в першому класі. Розкажи людям, що для тебе прекрасно. От що в твоєму розумінні прекрасно? Ну, от вчора було прекрасно те, що я зустрілася із своєю рідною. Прекрасно, що я вчора здивувала свого племінника, якого я вдумала вже здивувати дуже важко, тому що він казав, блін, так прикольно, тьотя Юля сидить в кімнаті. А він дивився телевізор. Ти ж денег, мабуть, привезла йому. Денег, подарки привезла йому. Ні, я перед цим давала подарунки. Валера, чекай. Так, от, і ще я до того, що... А ще найцікавіше було, була перерва після першої частини. І я заходжу, він дивиться, а тітка до мене підходить, Анюта, і питає, Юля каже, а можна включити телевізор? Кажу, а чого нельзя? Інна виходила, моя сестра двоюрідна, і сказала, не вмикайте телевізор. Вона каже, щось, якісь помехи будуть від цього. Я спросив чоловіка, от, смотрите. Оце прекрасно. Это, да, вот, я спросив чоловіка, розкажи о прекрасному. Що для тебе прекрасно. Це опять прекрасно. Начала мою жизнь в искусстве давать. Да все уже знают имена твоих родственников. Слушай, ну расскажи, что для тебя теперь прекрасно? Прекрасно те, що я встигла на потяг. Прекрасна їжа. Млинці мамині, це прекрасно. А, ні, риба замаринована тіткина, оце теж прекрасно.
Ну, вибачте, вистава із другом, яку ми дивилися, теж прекрасно. Секс – це прекрасно для тебе? Секс – це дуже прекрасно. А якщо він поганий? Ну, то ж не секс, якщо він хреновий. Ну, а якщо ти сама HR, твій відділ, пропустив такий секс до себе, то значить HR-відділ, можливо, не прекрасний? Ну, мабуть, або... Бачили очі, що купували. А, ти в цьому плані, тому так, дійсно. А от ми ж теж опитування провели, панове, пишіть, що для вас прекрасно. Прекрасно, що для вас жахливо, і у нас підсумки півроку програми в ефірі, півтелевізійного сезону в ефірі. Будь ласка, що для вас прекрасне в нашій програмі, що погане, над чим нам потрібно попрацювати? Це нам не завадить насправді. От наші співробітники написали, що прекрасно для них це даунхіл. Ну, я, наприклад, не знав, пояснюю для глядачів, це швидкісний спуск на гірському велосипеді. Мотофрістайл, це у нас такі є, це хто? Та я не можу зрозуміти, хто це в нас такий. Стріт-арт. Стріт-арт? Вінгсьют, польоти в костюмі з крилами, хто це у нас такий? А, слухай, ну це дуже небезпечний, до речі, спорт, вінгсьют. Ще, там, уявіть, якщо не втримаєш, то все. Борщ, танці. О, борщ для мене прекрасно. Танці. Ну, іноді і танці прекрасні. Коти. Коти, кіно, поезія. Вкусна їда, приготовлена добрим серцем і з любов'ю. Тобто серце... Як тут можна визначити? От сиділи ми вчора в ресторані. Ну, з добрим серцем чи не з добрим серцем? Як правило, в ресторанах готовлять, як ви задолбали. За гроші. Да. Улыбка, що сіє на устах чоловіка. Улыбнись. От. Ну, прекрасно, дійсно. После отбеливания недавно. Случайный комплимент или доброе слово. Бывает такое. Бывает так. Вдохновляющая музыка, что наполняет душу теплом. Є. Общение с людьми, которым симпатизируешь, дружишь или любишь. Це, звісно, що такі люди тобі приносять задоволення на будь-якому рівні. Добрі поступки по отношению к другим людям. І, до речі, вже давно доведено, що більше краще, коли тобі роблять, ні, а, краще, коли ти робиш, ніж тобі роблять. Що іще? Когда кто-то кричит: «Опачки, у меня просто гениальнейшая идея», и, как оказывается, впоследствии эта идея на миллион. Хто це написав? Хто це в нас сидить, підпольний мільйонер з такими геніальними ідеями і працює у нас когда на каналі? Коли після родів ти, жінка, розумієш, от вона моя кровинка, моя малышка, малышка. Коли ти смотриш в ці очі столь наївні і прекрасні, в них ти бачиш цілу вселенную. Звісно, ці очі, коли тільки родились, нічого не бачать дві тижні. Да? Тобто треба сильно близько дивитися, вони ще в пелені знаходяться. Сало! Після цього, як написали про дитину, тут йде наступним пунктом сало. Так, сало теж прекрасне. Любов к любимому от любимого. Давай, о, дай я напишу. Подумайте, хто це написав. Женщини і їх ягодиці. Ми мужчини. Женщини і їх ягодиці. Или ягодицы, правильно. Мы, мужчины, это самое прекрасное, что создал Бог. Лена, не надо подсказывать. Браво, мужики, браво. Лена, молодец, подсказала, это я написал. Мы, мужчины, это самое прекрасное, что создал. Заряженный телефон, билет на кругосветный круиз, свежая еда, заварной. Боже, кому-то не хватает свежей еды. Боже, друзья, а мы прекрасные женки только от того, что пішли від ребра такого мужчины, как твоя. Я никому никогда тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого ще так не кохав, як тебе, пиріжок. Жди мене. Всім доброго ранку. Хто нас дивиться 23 січня 2015 року, всім дивиться, як Юля зараз п'є чай, хоча це не так важливо. Хто дивиться, як я говорю, і самі п'єте чай. Всім, хто снідає, смачного. Друзі, у нас сьогодні день без політики, традиційно в п'ятницю, але не слідкувати за речами, які відбуваються в країні, ми не можемо. Є СМС-повідомлення на кшталт того, що, ну, про що говорите, ситуація наступна. Так. Хочу вам повідомити, що слідкував цілий день, і вчора ми слідкували за подіями, і позавчора, весь час ми слідкуємо за подіями. Ситуація, яка зараз найбільш гостра, це Донецький аеропорт. Не те, що Донецький аеропорт. Там скрізь ситуація гостра. Обстріл зупинки в місті Донецьку. Зараз слідкував за суперечками на донецьких форумах. Ой. Саме донечан. Ситуація там, Юля, ну, можна сказати, навпіл. Ну, не навпіл, точно не буду брехати. Але є люди, які не бояться написати про те, що багато хто знає, звідки стріляють. Хто стріляє безпосередньо? Ну, сказали, що міномет.
Українські міномети 8, 10, 12 кілометрів. Піски – це 15 і 150 метрів. Найближча точка. Потім придумали про диверсійну групу. Потім іще щось. Ну, коротше кажучи, люди мають докази і факти, але бояться їх оприлюднювати і показувати. Бо скільки їм... Що найцікавіше, я от прочитала вчорашній пост, який надійшов до нас досить пізно. І я зрозуміла, що ну, в нас все ж таки український народ, ну, не дивлячись ні на що, мабуть, буде триматися до останнього. Вчора нам написали переселенці із Донецька. Не пише жінка свою історію про те, що було дуже складно, і виїхати було дуже складно, і взагалі було складно вирішити, що потрібно їхати із Донецька, тому що далі життя не буде, і підтримувати той хаос, який зараз там є, і плюралізм тих думок витримати дуже важко. Виїхали. Влаштувалася, працює зараз в АТБ звичайним касиром. Влаштувалися на соціальні ось ці виплати. Працюють зараз у Дніпропетровську. І претензій ні до кого немає. Дякують кожному волонтеру, який їм допоміг. Дякують за будь-яку допомогу, яка була для них зроблена. А скільки людей, ну, українців залишилося в Донецьку, в Луганську? Люди, які змушені зараз тримати свою думку десь глибоко, оскільки там за це загрожує смертна кара. Валера, я знову ж звертаю увагу на тих, хто пише, я сподіваюся, правду. Ну, людина, яка зараз безпосередньо очолює головне управління МВС у Луганській області, у Донецькій області, вибачте, це В'ячеслава Броськін. Ось повідомлення від нього 11 хвилин тому з'явилося. Сьогодні в 5:50 бойовики продовжили артобстріл жилих домов в районі вулиці 8 Марта в Дебальцево. Інформація пострадавших відсутствує. Слідчо-оперативна група горонділа міліції не може виїхати на місце із-за непрекращаючихся обстрілів. В Авдіївці і Дебальцево ні цвіта, води і тепла. Также обесточена Мар'їнка. До 3 часов ночі продовжався артобстріл живого сектора Красногорівки. Панове, ми сьогодні, коротше кажучи, слідкуємо за ситуацією. Українські військові ще знаходяться на території Донецького аеропорту і навіть на території нового терміналу. Вони там є. І, як бачимо, Захарченко там не з'явився з прапором в оточенні журналістського пулу. Значить, не все так, як там говорять. Але те, що інформації немає, ми декілька днів про це говоримо, і її не може бути в тій ситуації, в якій зараз ведуться активні бойові дії. Єдиний ще Бутусов, пан, який розповсюдив інформацію про те, що пал здалі Донецький так, аеропорт. Насправді, потім вчора на сторінці в Цензорнеті робили ціле розслідування. Самі почитайте. Був змушений, ну, я для себе меседж зрозумів, був змушений виправдовуватися за те, що інформація, знаєш, вирвана з контекста, насправді. Це інформація. Знову пруть на начальника, штаба, генштаб. Ну, повертаю. Ну, це жахливо, це потворно. І сьогодні в нас якраз тема сьогоднішньої передачі. Ужасно і прекрасно. Понятно, війна – це ужасно. Навіть це не то, що ужасно. Це найбільший ужас, який може бути в житті. І не дай Бог його почувствувати, хоча от полстрани його почувствувала. Да, наверное, вся страна вже цей ужас почувствовала. Но все-таки многие считают, что і стремяться, сімейна жизнь – це прекрасно. Сімейна жизнь. Вот согласитесь, сімейна жизнь. Ну, по крайней мере, сімейні цінності, родинні цінності. Так. І що ви думаєте? От дуже цікава жіночка. В Америці, в західних країнах сімейні цінності – це дуже те, що цінується. Про всі про це говорять, але зради існують, ну, як скрізь, коротше кажучи. То вони мають певні характерні риси. Та й чого у нас, можливо, немає? Слушайте, коротше, фотограф Даніель Юнтер, їй надоїли звичайні сімейні фотосесії. У кожного це є, де всі сидять красиві, улыбаються, в різних образах. Да, гарні діточки. І от вона вирішила показати сімейну життя в своїй фотосесії. Ребята, це вам потрібно обов'язково посмотрети. Показать семейную жизнь без прикрас и обед. Потрясающие фотосессии, честные фотосессии о семейной жизни. Но они не менее от этого прекрасны. Пожалуйста. Итак, друзья, кухня. Вам знакома ситуация подобная? Смотрите. Тут индейка, которая сидит на горшке, да, ребенок, который находится в кастрюле. Одной рукой мама делает одно, слушает музыку, сидит. Папа мешает дочку, вместо даже не видит, что он мешает. Поехали дальше. Ну, это понятно. Вот муж и жена, которые находятся в одной кровати, чем они обложены и чем они занимаются. Тут опять же, да, вместо ребенка кормят собаку. Это улицы Нью-Йорка, тут ну, понятно. Тут, как это... завжди, мультифункциональные жінки да. Показаны на экране. Материнство – это прекрасно, говорит каждая мама, да. Ну, понимаете, она прекрасна, когда ребенок засыпает. Батьківство – це теж прекрасно, говорят в свою чергу чоловіки. Ну, я примерно так и выгляжу. Ты знаешь, ну, вот у мужиков все полегче немножко. Это супер.
супермаркет, но мы еще до такой стадии не дошли. Глеб более-менее аккуратно ходит в супермаркетах, не жрет, что попало. Но пару раз щупа-чупсы на кассе забирал. Приходилось возвращать на охране. Дальше поехали. О, ага. До чого йдеться? До чого йдеться? Тихо. Пішли, вони успокоїлись, вони граються. Мені знайома ця ситуація. Пойдем. Ну, вот, смотрите, идиллический пикник, все должно быть красиво, все типа красиво, все скучные, все занимаются только своими детьми, хотя мамочкам хочется же другого, это понятно. Все, Леночка, еще есть фотка. Ну, поехали дальше. А, ну, все. Традиционно. Короче говоря, семейная жизнь – это действительно прикольно. Посмотрите, мама. Ситуация известна, для хотя мне непонятно, что мама кричит, потому что современные мамы на самом деле, и психологи советуют, если ваш ребенок увидел вас обнаженной, в этом нет ничего страшного. Ну, короче, все знакомо. Все зібралися в школу або в дитячий садочок. К чему хочу сказать, ребята, ну вот посмотрите, фотосессия действительности прекрасна. Прекрасна чем? Она честная, и она не приглаженная вот эта вот, не прилизанная. Ну должны быть, конечно, такие фотки. Ну потому что действительно в Америке дитина це цар для... Мальчик пьет. Мальчик пьет. Родители спят. Я сподіваюсь, компот. Ну, что интересно, кстати, вот наши фотографы, не знаю, украинские делают это или не делают, но думаю, что после нашей программы заказы начнутся. Хотя такую фотосессию почему не делают? Ее намного сложнее сделать. Ты посмотри, сколько там реквизита всякого разного, сколько надо сделать бардака, извините меня. Потом ее еще прибрать, это найважливіше. А ты бачишь, что все порча того же самого реквизиту, потрібно по новій готуватись. Да. И еще просим вас писать сообщение, у нас полсезона, то есть полгода телевизионного. Що у нас прошло... в вашому житті було прекрасного? Ні, і тільки що в нашому, що нам потрібно змінювати, що залишати, от що хто в нашій програмі прекрасний чи що? Ну що там змінювати, якщо людина ось пише нам номер телефону, закінчується на що? Так, на номер. На 228. Скажіть, ви учились на ідіотів, чи це врожденне? У меня, мне всегда говорили, с детства ты идиот. Это в семье началось. Ну, наверное, вот это и, знаете, как говорить человеку, что он идиот, он и останется. А ты? От меня подцепила? Я вам хочу сказать, можливо, закладено на генетичном уровне. Можливо, это все оточення. Тому що якщо людина каже, що в неї так... Слушай, а ми ж з тобою ідіоти. Ну давай почитаємо смски як ідіоти. Ні, просто, та просто, сидім просто. Так, Валера, а те, що мені сидіти немає на чому... Сядь на колінку мені. О, хоч раз не сказала, що я не буду. У нас ціна на... Так, я перестану. Тут так зручніше, Валера. Хорошо, до колінки. Ну, да. От тобі, кстати... И что идиотского сейчас у нас? Ничего, абсолютно ничего. У нас цена на газ привязана к цене нефтепродуктов. Почему все молчат? Понятно. Рождение внука. Вот. Ну, ось, можно. Самое прекрасное – рождение внука. Скажите, вы учились на идиотов или это врожденное? Это что, это новое сообщение? Нет, Валерочка, это те самые, которые я прочитала. Валера, я считал вас нормальным человеком, а вы почти не читаете мои смс о власти. Сегодня просто день без политики. В понедельник. Ну, серьезно, напишите в понедельник. Я пропоную, чтобы в рекламных паузах Юля смажила картоплю и пирожки, пригощала Валеру. Та Юля еще так сможет после того, как вы мекаете. Прекрасно. Еще то, что это шоу ведете вы двое, без той неприятности. Приятный мне ведущий, которая, на мой взгляд, была лишней изначально. Личное впечатление, что ее на ТВ пристроили по блату. А вот вы в кадре очень органичны. Вы, Валера, молодец. Валера, помню вас еще по проекту «За стеклом». Да. А ти ніколи не читаєш смс, які тобі не подобаються. Правда, ти ж їхній, ти за своїх. Круасанчики, ви шалено прекрасні. Поцілуй за мене Валеру. Ну, поцілуй за мене Валеру. Поцілуй за мене, Валеру. Прекрасно те, що нарешті я розгреблась долгами і должниками. Ось це дійсно прекрасно. Ти коли-небудь була должна багато грошей? Була, але то була велика сума і було дуже неприємно. У мене вкрали гаманець і всі гроші. Валери, ти прочитай. Ти перелюблений, а Юля недолюблена. Різні характери, дід Панас. Дід Панас, на що писати? Я вже побачила. Нічого, я компенсую. У мене ще часу вистачить. Після доби переобліку ліг спати. От ви кажете, ми ідіоти. Ідіоти комусь там щось помагають. Валера, після доби переобліку ліг спати. Вімкнув курасани. Сон пропав.
Продовжуйте тему про сідниці. Досить цікаво. Льоша з Києва. Так от вам що не дає спати, Олексій? Вам про сідниці, а потім ви ще такі. Так ви ж і не виспитесь. Йоле. На роботу підете. І про що ви будете думати? Знову про сідниця? Там же ж треба про нафту, про сіни на газ. Два смс-повідомлення. Юля, відкрий красиве та прекрасне. Яке? Своє. Яке? Що ви вважаєте мені прекрасне і красиве? Юля, Очі? Юля, очі в мене вже відкриті. Сьогодні Валеріні глаза блістять радістю. Не бросай його більше. Да ні, це 250 міліграмами вони блістять. Валера, ти брудний. Але ж ми знову наголошуємо, що Валера проти. Але якщо треба, то треба. Валера, ти брудний і весь час щухаєшся. Це мою традицію перебрав. Найгірше взяв від крапівини. Ну невже ти не міг взяти прекрасне? Тебя, очі чи груди? Тебя спрашивают, мнение Юлі важно. Почему каналізаційні люки круглые, а не квадратные? Ну ти обычно всегда даешь оценку глубокую. Може, это связано с політикою, как так, от квадратура люка. Ні, я просто думаю, можливо, що з окружністю тіла. Чого? Може, якось краще так же залазити. Або ще як. Або от так. А то спіралью розкрутиться і... Ну, хорошо, я розумію тебе. Ну, от такі смс-сообщення приходять. Говоримо про те, що... Номер ми не будемо називати. Якщо пам'ятаєте, знаєте, вам покажуть, то добре. А наш президент красивий или прекрасний? Валера! Варіантів нет. Красивий или прекрасний? Ответь мені. Гегоп, ответь мені. Красивий. Красивий. Красивий, тому що да? До прекрасного. А наш прем'єр прекрасний или ужасний? Красивий він такий, як і Порошенко. Красивий, да? Так, такой же. А Гройсман? А Гройсман, ну, недотюпа він мені ось. Ну, якийсь недоладний він. Ти маєш на увазі зовнішній вигляд? Ні, з українською мовою, особливо, коли він спілкується у Верховній Раді, в нього так багато недоречних слів. А Лєнина бабушка наша, Лєни, від нього тащиться. Та я більш ніж впевнена, що дуже зараз багато тих, хто тащиться від попередніх тих, кого ти назвала. От ти назвала троїх. Та ти прекрасен, ні один тобі не подошов. Прекрасен, Валера, тому що на фоні всіх, коли ти вимовляєш прізвище Порошенка, Яценюка або Гройсмана, вони прекрасні тільки тому, що ти про них говориш. О, сонце сяйне наш Валера. Вчора я, до речі, 3/4 зайшла людина, мужчина, із на станції Олександрія. Началось. І він дуже схожий 3/4 обличчя при повороті на Петра Олексійовича, молодого, не такого товстого. Чесно. Тут 3/4. Якщо в профіль, не він. Ти можеш хоч щось сказати нечесно? От останні 2 тижні ти все время чесно говориш. Валера, я збираюся в політику. Скоро тих же ж виженуть, а я на місце їх прийду. Хорошо. К списку прекрасного наші люди не пишуть о том, що прекрасно. Единственное, що пишуть о том, що ти Силос привезла или нет, тебе спрашивают. Силос не привезла. Она не в Бандуровку ездила. Я не в Бандуровку. Все вже Силоса немає. Колгоспи розікрали. Розікрали? У Силос тепер тільки можна їздити у Білорусь. А ти какое-то хоть доказательство привезла, що ти була в Дніпропетровську? Фотографії какие-то? Доказательство. Ти ж обіцяла піти до губернатора. Я тобі білет покажу. От, якби вчора не перекрили центр міста, вчора ми повзли від Гагаріна. Ти серйозно кажеш? Все Валера, вчора було перекрите, ну по суті, там одну вулицю перекриє, все місто стає. Ну, президент є президент. Ну, так його ж не було. Ні, там все ж таки акція та відбулася в День Соборності. Рушник розтягнули на Новому мості. Ми обов'язково подивимось ці фотки. А зараз прекрасне, поки ми підготуємося до того, що нам потрібно ще розповісти. Прекрасна дитина, прекрасна вона, дівчинка, молода і юна жінка в майбутньому. У мене тебе дай, зеленої масика. Yeah.
Натерпелась, наждалась свои неполные торты. Я тоже такие эксперименты устраиваю. Сажу Глеба на шкаф и говорю, не сниму, если громко не споешь. Или стих громко не прочитаешь. И читай, это так не заставишь. Оце батьки знущаются. Оце прекрасно. Здравствуйте. Все, кто из моих знакомых поддерживали Украину, так и не изменили своего мнения. Ну а те, кто были против, хоть и стали разочаровываться в оккупационных властях, но ближе к Украине так и не стали. Ось таке повідомлення у нас є. Прекрасно. Що ще прекрасного можна побачити? Ні, а давай жахливий потвор. Жахливий? Ми ж так... Я вважаю, от моє мнение, що іменно ужасне... Дає можливість побачити прекрасне. Іменно ужасне. І дає можливість побачити прекрасне. Так. І двигає міром. Ужасне. Ужасное. Люди видят ужасное и не хотят больше его видеть. Поэтому им приходится находить способы или технические средства, которые бы это ужасное подавили. Хотя иногда, чтобы подавить ужасное, надо же делать еще более ужасное. Тогда подавится это ужасное. Ну ты ж, когда вбиваешь дракона, сам стоишь драконом, правильно? Правильно. Жахливые. Вот жінки дуже вважают, что пауки, вони жахливі. Хоча є такі красиві павуки, що ого-го. Так, так, в них такі вилиці бувають витончені. Комусь так? Риба не подобається. Не риба. Да, змії не подобається, змії. Змії, ну, я не знаю, кому подобається змії. От в мене зараз мурахи пішли тілом. Мурахи позитивні чи негативні? Та ну, як можна уявити змію і в тебе на тобі мурахи прямо? Вона сілос не привезла, мурахів привезла. Це що, в потягах мурахи повзають? Так, Валера, бач, педикульозу немає, мурахи збираєш по Hyundai. Женщина, тепер ти женщина мурашна. Ой, так, жахливо. Наркотики і наркомани теж, до речі, викликають неприємні почуття. Холод, насікоми. Войны, разрушения, крик разъяренного начальника. Ну, вы знаете, если абстрагуватися, ну, за таку скляну себе колму повістити, то, ну, нехай репетує, хоть трісне. Потім його хто збирати буде? Я вважаю, давай не будемо все, кожне слово об'яснювати. Я знаю, давай. Що ти можеш. Ні, я просто тут начальник. От коли начальник кричить, то це... Не нравится, когда любимый человек бьет тебя тапком. У кого-то такое есть. Надо, давайте определим, кто же это из наших сотрудников такой. Лена, перестаньте сами решивать свои проблемы. Вооруженное ограбление, наверное, тоже кто-то попадал. Закончились деньги на счету, молоко убежало. Укусить косточку в пирожке с вишнями. Ой, это правда. Да. Кстати, вот когда начинаешь есть пирожок с вишней, действительно думаешь, хоть бы так, не попалось, хоть бы не попалось. Лена, хрясь. Да. Рабство, терроризм, больные неизлечимые болезнями, неизлечимые болезни. Когда бросает любимый человек, это ужасно. Когда бы еда подгорела, что еще? Так, что еще? Неубранные носки. Ну, вы знаете, такое бывает. Когда ты надеваешь на человека, надеешься на человека, которому ты доверял свой бюллетень, а он не смог оправдать твоих ожиданий и в итоге сделал твою жизнь только хуже. Бюллетень? Ну, когда ты проголосовал на выборах за человека, который... Вот в чем дело. Да? Ты когда поверил человек... человеку, проголосовал за него, а он только хуже сделал. Ой, еще и так. Люди, которые выпивают, а потом начинают буянить. Краще взял и заснул. Козни тех, кого ты считаешь своими лучшими друзьями. Это действительно так жахливо, так неприємно. Особливо, когда в тебе там рожеві окуляри стосовно цієї людини. Тут на тобі така підстава. Ну, рожеві окуляри стосовно людини, а потім... Це ж не дружба ще. Це хороші стосунки, наприклад, да, приємні. Ну, та а потім... можна і так назвати. Тебе вчора не було, а я скористався моментом і спілкувався в нашій гримерні з нашою директоркою. Так. Ти знаєш, я зрозумів. Що чому? Я любимий прекрасно. Муж нашої директриси. Ну, це було б дивно, якби я була любимим мужем нашої директриси. І стільки прекрасних компліментів. Оля Іванівна, ні. Ви ж розумієте. Ну, ти взагалі навіть не жена нашому хазяїну. І навіть і близько ти його не бачила ні разу. Як ти можеш бути... Ти сказала про... Ти сказала... Потрогай и справишься. С нынешним правительством, то не хочу я о правительстве. Ну, целую неделю об этом правительстве говорили. Витаю, фаховість ведучих зросла, але мовна культура все ще відстає. От дякую, це є. Коронована босота Лугандонії стає все огідніше. Це мене. Якщо цього там не бачать, то отупіння йде синхронно. Ну, люди... Ой... Не буду коментувати, не буду, извините. Просив у засобів інформації. У мене двоє онуків. Хлопчика панькою. Я добра, спокійна дитина. Дівчинка з дідусем, росіянином, постійно дивиться Life News, Звізду, Росію 24 і інше
извините, лайно. Росте зла, пихата, безжальна людина. От так. Ну, це сімейне виховання, сімейні стосунки, сімейне життя. О, написала нам Нимченко Оля. Прекрасное в моей жизни, конечно, рождение двух сыновей. А печальное то, что муж уже полгода служит в армии. А вы супер, ничего не меняйте, оставайтесь такими. Любим вас, Оля. Плохо, когда предательство. Плохо, когда предательство. Мы зараз вас предамо, але предамо іншим людям для того, щоб ви подивилися. Новини. Отам ви все сьогодні дізнаєтеся, найактуальніші новини. Будь ласка, дочекайтеся після паузи. Доброго ранку, ви дивитесь новини на ТВА і у студії Катерина Романюк. Бойовики підтягують силу у Донецькому напрямку, повідомляє інформаційний спротив. За оперативними даними, ворожа бронетехніка перегруповується у напрямку до Кучаєвська, Пісок та Авдіївки. До Маківки бойовики пригнали систему залпового вогню «Смерч». Складна ситуація у Горлівці, там веде бої артилерія. Населення масово їде з міста. Окрім того, противник намагався прорватися у районі 29-го блокпосту Бахмутівської траси. Українські військові відбили дві потужні атаки. Українська розвідка знешкодила 15 бойовиків під Донецьким аеропортом. Як повідомив радник президента Юрій Бірюков, розвідники перехопили вантажівку з терористами на шляху до литовища. Один сепаратист залишився живим, його взяли у полон зі зброєю. Під час допиту бойовик заявив, що приїхав на Донбас воювати з Америкою. НАТО заявляє про пересування військ Росії через український кордон. Командувач Збройними силами Альянсу в Європі генерал Філіп Бридлав говорить, що це відбувається під прикриттям систем ППО і засобів радіоелектронної боротьби. Поки підтвердити точну кількість російських військових на території України у НАТО не можуть. Однак там говорять про прикидання зброї та важкої артилерії бойовикам з боку Росії. Також Бридлав зазначив, що ситуація на Донбасі загострилася, а бойовики в декількох місцях просунулися від контактної лінії на захід. Ми не можемо підтвердити точну кількість російських військ, додаткових російських військ на сході України. Але що ми точно бачимо, підтримувані Росією сили мають нові можливості, щоб тиснути на українську армію, що викликає стурбованість. Правозахисна організація Amnesty International стурбована тим, що бойовики ДНР жорстоко поводяться з українськими полоненими. Йдеться про те, що напередодні схоплених у полон в аеропорту українських бійців змусили пройти парадом у Донецьку перед місцевими жителями на місці нападу на тролейбус. На відео можна побачити, що принаймні одного з солдатів побили. Це є порушення міжнародного гуманітарного права, кричущою зневагою цінності людського життя і недотримання елементарних законів війни, заявляє Amnesty International. Живий ланцюг на Потьомкінських сходах утворили вчора понад сотню одеситів. Люди розділилися на дві групи. Перша спускалася зверху, інша піднімалася їм назустріч. Коли ж учасники акції зустрілися, вони заспівали гімн України. В руках активістів тримали портрети загиблих торік євромайданівців. Крім того, одесити виклали свічки на сходах у формі тризубу та виконали пісню «Воїни світла». Питання безпеки громадян України та захисту найважливіших об'єктів інфраструктури у центрі уваги уряду. Сьогодні об 11:00 прем'єр-міністр Арсеній Яценюк проведе селекторну нараду з головами облдержадміністрації, де йтиметься про підвищення рівня безпеки у державі в умовах неоголошеної війни. Цього тижня в Україні введено посилений рівень протидії тероризму. У Службі безпеки України повідомили, разом із силовими міністерствами вживатимуть усіх заходів, аби не дати терористам дестабілізувати ситуацію в державі і перешкоджатимуть загрозам вчинення диверсій, провокацій, терористичних актів. Сім'ям загиблих героїв Небесної Сотні збільшили пенсії до 8,5 тисяч гривень. Як пояснили в Мінсоцполітики, виплати встановлюються залежно від кількості непрацездатних у родині. На одного – 5 тисяч гривень, на двох – 6,5, на трьох і більше – 8,5.
Ще уряд затвердив розмір одноразової грошової допомоги. Важко пораненим і травмованим під час Революції Гідності нададуть майже 61 тисячу гривень. На це держава виділила майже 3 мільйони гривень. У Саудівській Аравії помер король Абдала. Одному з найбагатших чоловіків світу привалило за 90 років. Останні кілька тижнів король провів у лікарні через легеневу інфекцію. У Саудівській Аравії він вважається поміркованим реформатором. При його правлінні дозволили критику у пресі. Король послабив контроль над населенням з боку релігійної поліції. Тепер правити державою буде його 79-річний брат Салман. Японія не буде викупати своїх громадян із заручників ісламської держави. Прем'єр Сіндзо Абе заявив, що ніколи не піде на поступки терористам. Нагадаю, 20 січня бойовики з угруповання «Ісламська держава» оприлюднили відео, на якому вимагають викуп у 200 мільйонів доларів за двох японських громадян. Це підприємець та журналіст, які потрапили у полон, коли працювали в Сирії. Терористи погрожували їх стратити, якщо протягом 72 годин не отримують гроші. Останній термін спливає сьогодні. В Ужгороді правоохоронці знищили півсотні пістолетів, ножів і кастетів. Уся ця зброя раніше була речовими доказами у кримінальних провадженнях. Або ж її принесли під час місячника добровільної здачі. Зброю правоохоронці розібрали на деталі і розплавили в металургійній печі. За температурою в 2000 градусів все перетворилося на металевий злиток. Сьогодні відбулося знищення вилучено добровільно зданої та знайденої зброї та спецзасобів та холодної зброї, яка здавалася протягом четвертого кварталу 2014 року. Загалом було знищено біля 50 одиниць вогнепальної зброї. До Верховної Ради повернеться карта України, вишита українцями з усіх областей. Над мапою майстри працювали упродовж 5 місяців. Почесним місцем обрали сесійну залу парламенту. Кажуть, вона має нагадувати депутатам про службу українському народові. Подробиці далі у сюжеті. Майстриною вишивання називає себе Юлія з Рівненщини. Каже, це справа кожної української жінки. Втім, і чоловіки, і дітлахи бралися за вишивання, коли карту привезли до Рівного. Здебільшого люди ставили хрестики на клаптику своєї території. Та були й такі, хто залишав відбиток по всій Україні. Були такі люди, які народилися в інших областях, і вони долучались до вишивки тої області, в якій вони народилися. Ставили і на сході України, і були такі, що Крим вишивали. Ескіз вишивки з малюнків гербів усіх областей та меджлісу кримсько-татарського народу. Розміри мапи 1,5 на 2 метри. Вишивати карту почали ще влітку у Вінниці, а завершилася акція в Києві. Супроводжували процес молитвами та читанням поезії, як робили здавна жінки, що вишивали обереги для рідних. Зашивали мир, зашивали злагоду, молилися над нею, співали. От і сьогодні над нею співають, і читали вірші. Загалом до роботи долучилося понад 6 тисяч осіб. Побувало полотно і в зоні АТО. Зразок єдності, зразок доброти, чуйності і українського менталітету. І тут ця карта вона об'єднує всі нації, об'єднує всіх людей, які мешкають в Україні. Аби карта служила українцям і захищала від усіх негараздів, вишивальники передадуть її до сесійної зали Верховної Ради. Висітиме полотно над президією. Народні депутати пообіцяли посприяти у цьому. Буде цікаво подивитися на наших колег із опозиційного блоку, які будуть заходити, дивитися на це, в них буде йокати серце. Ну, це буде просто приємно. Карта України вишита найбільшою кількістю осіб. У такій номінації під час презентації зафіксували національний рекорд. А перед відправкою до парламенту провели магічний обряд закривання вишивки. Символічним замочком з написом «Україна разом» – шедевр, захищений від злого ока. Вікторія Сеник, Олександр Ітегілов, ТВАЙ. Ну, дякую, що ви з нами. Залишайтеся на нашому каналі надалі, адже ефір ТВАЙ продовжить ранкові курасани.
Жахливе і прекрасне воно завжди поруч, як життя і смерть. Ми повернулися, ми вам не зрадили, як і обіцяли після новин. Ми вийшли знову до ефіру. Ще наступні ефіри більш свіжі, більш актуальні будуть у 10-й годині. Будь ласка, дочекайтеся, бо на нашому каналі є такі новини, які трошечки відрізняються. Але тут є повідомлення, яке підніме настрій нашій ведучій новин. Прекрасне повідомлення. Ну, хороше, якщо п'ятниця, то можна. Какой палікмахтер или целюрник тренувався сьогодні на ведучій новостей? Зачем посміялись над красивою жінкою? Ну, я сподіваюся, що нашої ведучої новин прекрасне почуття гумору. Якщо не прекрасне, ми про це дізнаємося. Та ні, я думаю, що прекрасне. Ну, не в тому справа. Панове, зараз за моєю спиною, точніше, ліворуч біля мого плеча знаходиться картина. Ми про жахливе і прекрасне. Дякуємо, що ви надсилаєте нам повідомлення, що в нас жахливе і прекрасне в нашій програмі. От, за нашою спиною картина. Це Наталя Дружиніна, її авторка, художниця, вона з'явиться в нашій студії. Їй цікаво дізнатися вашу думку. На вашу думку, ця картина прекрасна чи жахлива? Ваші варіанти. Будь ласка. Наталя Дружиніна, ми з нею поспілкуємося. І в цій студії обов'язково вам повідомимо і покажемо роботи, які, напевно, прекрасні, оскільки їх високо оцінили колекціонери. Прекрасно для тих художників, які написали. Абсолютно вірно. І для колекціонерів, ну, якщо мабуть, вони завинили. Але чи насправді ці картини прекрасні чи потворні, зараз ви оціните їх самі. Так, ну один із найдорожчих художників нашої країни, Олександр Ройтбрук, був у нас. Відомий він тим, що якщо зайти на його сторінку у Фейсбук, можна прочитати стільки всього хорошого про людей, що стає аж цікаво подивитися на його картини. Так ось, найдорожча його картина про Шей Караваджо 97 тисяч доларів коштувала. Якщо у нас є можливість подивитися ось ця картина, це ж прекрасно для нього. 97 тисяч доларів. Так, на аукціоні Philips de Pure, здається, and Company, у червні 2009 року її продали. Ну, можна сказати, наймолодший у десятці найвищої цінової категорії, це відомий, напевно, найвідоміше прізвище для широкого загалу, це Ілля Чичкан. Чоловік, який малює людей, так, чим він тільки не малює, в подобі мавп. Отже, до речі, бере участь у бієналі, там тут про ціни не говориться нічого. Олександр Ройборд, «Життя комах» 25 тисяч доларів. 25 тисяч доларів. Будь ласка, панове, заплатили б ви за це 25 тисяч доларів? Хтось заплатив, значить, вона того коштує. Так, хто ще? Василь Цаголов, київський художник, добре відомий за кордоном. Ну, звісно, що я більш ніж впевнена, що хто ще б заплатив за його зайчика 41 тисячу доларів. А є у нас зайчик прекрасний. На жаль, у нас цього немає зайчика. Тому він прекрасний, не хоче з'являтися. Максим Мамсіков, таке прізвище прекрасне, напевно, не справжнє його, а може і справжнє. От, виставлявся, де він тільки не виставлявся, Росія, Німеччина, Франція, непогано продається на зарубіжних аукціонах. Морський бій. От, подивіться роботу. Морський, це морський бій. Ну, якщо я не помиляюся, 35 тисяч доларів. Можливо, це не вона, ця робота, але одна з робіт її. Вона. Це морський бій, 35 тисяч доларів. Так, і ще одна картина, про яку б хотілося б розповісти. Її точно так же продали на тому ж аукціоні, що і картину Ройбурда за 97 тисяч. А ось це ще одна картина «Небо Олегівська» 41 тисяча 250 доларів. Автор Олександр Гнилицький, теж відомий в Україні художник. Ну і улюбленець того ж самого аукціону. Є у нас картина? Немає картини цієї. Український фотограф, представник Харківської школи Сергій Братков, його робота «Обмін валют». Покажіть нам обмін валют. Від 7 до 10 тисяч доларів. Слухай, подивіться, панове. Як актуально. Їсти хочете? Гляньте, обмін валют. Висить ковбаса. Слухай, я вже хочу. А як би можна було ще назвати цю роботу? Ага, ну як іще ковбасне щастя, щастя Юльки, дівка. Ясне задоволення, а можна ще дівка, ясне прекрасне, а можна ще дівка на виданні. Дівка на виданні? Бачиш? А, посах, да? М'ясний посах. Так, є у тебе ще хтось? Є іще Арсен Савадов, Караїмське кладовище, 16 тисяч доларів, 400. Ось картина його, якщо у нас є Українське кладовище. Вона так промайнула трошечки. Ось це, Українське кладовище. Ну, я більше впевнена, що якщо б їх дивитися
ось як на цю картину, то вражень буде набагато більше. Все ж таки споглядати потрібно близько і ходити до галереї, де виставляються подібні картини. Борис Михайлов, патріарх української фотографії, родоначальник Харківської школи фотографії. Я не знав, що існує Харківська школа фотографії. Тобі брехати не буду. Та я тобі хочу сказати, в Олександрії теж кажуть, є своя Олександрійська школа фотографії. Да. У нас теж кажуть, що є Хазельбальд, Хазельблат. Є така премія найпрестижніша на теренах, премія Нобель для фотографів. Так ця в аукціонних домах його фотографії коштують від 10 тисяч доларів. Так. Фотографія, подивіться, панове, прекрасна чи жахлива, точніше, робота. Має вона назву із серії «Футбол». Та що ви кажете? Да, із серії «Футбол». Отака от робота. От в такому випадку я не знаю, як правильно реагувати на подібне мистецтво. Ну, чесно. Знову сказала чесно, вибачте. Оксана Мась. Українська художниця з Одеси, працює в різних жанрах, багато де виставляється. Діва Марія, цього року на вулицях можна було побачити зображення її роботи. Діва Марія з 15 тисяч писанок складається. Ой. Але ця робота має назву «Драйв». Цей «Драйв» коштує для багатьох дуже дешево – 55 200 доларів. «Драйв» коштує. Як ви заплатите за «Драйв»? Прекрасно? Ну, Юль, от мені це не прикольно. Мені... Ну, жахливо я теж не скажу, ну і не прекрасно. Знаєш, знову ж потрібно іти, ось, наприклад, у Володимирський собор, де була виставлена ця інсталяція із писанок. В реалі вона вражає, чесно. Ну, а зараз сказати, що щось, ну, ще ми такі з тобою доки в цьому плані, мистецтвознавці. Розбираємось. Не подобається людям, знаєш що, що ми час від часу контрастуємо. Тобто нам десь в чомусь не вірять. Що ми контрастуємо? Тут ми сміємося, тут подаємо серйозні новини, потім сміємося, потім після серйозних новин ми теж можемо там десь зіронізувати, посміятися. В чомусь нам не вірять люди. Оце кажуть, тобто, що в нас недобре, можливо, жахливо. Тобто потрібно відіграти от траур сьогодні. А завтра відіграти радість і так, як тільки забажають наші глядачі. Ми б з задоволенням, але от, той сплеск емоцій, який у нас є, він природній. Вірите ви в це чи ні? Ну і знову ж таки, залишається за вами право дивитися нас чи не дивитися, в залежності від того, чи вірите ви. Панове, будь ласка, ще раз. Наталя Дружиніна, художниця, я запрошую її з задоволенням до нашого столу. Наталю, доброго ранку. Це одна з робіт Наталі Дружиніної. Будь ласка, ваша думка, ця робота жахлива чи прекрасна? Чи ви для неї знайдете якісь інші епітети? Знову ж таки, я попрошу друзів, знайомих Наталі Дружиніної не писати повідомлення. Я ще одну бачу вашу роботу, якщо це ваша на екрані, так? Так. Але ми потім її покажемо. Оце от мені зразу сподобалося. Знаєш, от я таке кинув оком і зразу сподобалося. І отут мало питання до вас, як до творця, а всі прекрасно знають, що художника бачить може і кожний. Наскільки вас ображають слова, коли ви не, ну, розраховували на те, що вам зараз кажуть компліменти, кажуть, я не розумію, или это мне не нравится. Вы знаете, я очень спокойно отношусь к критике и вообще к мнению. Мне интересно мнение моих друзей, так как я рисую всего года 3-4. Вот, и я интересуюсь мнением своих знакомых, друзей, знакомых художников. Мне очень важно это мнение и собираю как бы... Вы спокойно относитесь к критике? Это уже, я не могу спокойно относиться к критике. Конструктивно все относятся, но когда она бывает конструктивной, особенно от ваших коллег-художников. Особенно, когда поясняют, в чем. Что вам говорят по поводу этой работы? Ну, как меня коллеги учат, все равно как бы какие-то комментарии дают. Ну, вот эта картина, она нравится за счет того, что она яркая. Вот. Ну, многим нравится. А что для вас ужасно, что для вас прекрасно? Уродливо, что для вас прекрасно? Вы знаете, вот ужасное и прекрасное, оно вызывает эмоции, не оставляет человека равнодушным. Вот как бы я образно выразилась, прекрасное, прекрасным дышишь, а ужасного задыхаешься. Угу. Вот. Ну это как образно. А чего вы задыхаетесь, а чем дышите? Я имею в виду, ну, простых вещах. Мне нравится вот то, что меня окружает, природа, мои друзья, вот окружающий мир. Не нравится насилие, ну вот негатив. Ну, звичні для жінки, да. для жіночого сприйняття. Да. А скажіть, будь ласка, що в кращий для вас каталізатор, прекрасне чи жахливе? Що у вас прекрасне, є? Прекрасне, конечно, да.
Я стараюсь во всем найти прекрасно. Ви 4 роки займаєтеся живописом, да. Так? Ви взялися заради чого? За мистецтво? Це стало якось віддушиною? У вас було розлучення, жахлива історія в житті? Що стало поштовхом? Ви знаєте, я ощутила в собі потребність от какой-то самореалізації. Вот я занималась музыкой, вот, окончила музыкальную школу, и вот что-то, вот какая-то тяга к творчеству во мне всегда была. И я решила в один прекрасный день попробовать себя в живописи. Мне очень нравится масло, вот, как материал. И... Так, зрозуміло. Так, ну і хотілося б зараз переглянути іще декілька ваших робіт, а ви, в свою чергу, прокоментуйте, що там дало вам, можливо, посил для того, щоб ви її написали. Ось, будь ласка, невже в вашому оточенні є такі люди, і ви вирішили їх відтворити на картині? Ви знаєте, це одна з моїх перших робіт, індієць. Мені просто, от, знаєте, захотілося щось воплотити на холсті. У мене був тільки холст і 3 цвіти краски. Коричневый, фиолетовый и белый. Вот. И я вот благодаря этим 3 цветам как бы воплотила вот этого индейца. Так, далее вот. Еще картины есть також? Да, ну это как бы тоже одни из первых работ. Я начинала с подражания, вот как бы искала образы, которые мне нравятся, и пыталась воплотить их на холсте. Зустрили такую вот. Бабусю на Кубе, чи нет? Нет, я, к сожалению, не была на Кубе. Вот. Но мне бы очень хотелось побывать. Увидеть вживую эту женщину. Это... Мы вас отправляем. Прямо сейчас. Спасибо. Вот это «Остров Пасхи». Ой. Это картина для... Я написала его для своего друга, который очень любит путешествовать, но на острове Пасхи он пока не был. Мне сподобалася первая работа, яку наши глядачи не побачили. Это девчонка красива. Да, вы знаете, эта картина, ну, я назвала ее «Анюта». Это первая картина, которая... которую захотела написать для своей подруги, очень хорошей школьной подруги. У нее большие красивые голубые глаза. Вот. И я вот постаралась для нее написать эту работу и подарила. Она небольшой формат. Вот у нее. То есть, сколько стоят ваши работы? Мы можем говорить о каких-то... Вы продаете вообще свои работы? Вы знаете, я в основном пишу для своих друзей. Там какие-то, может, портреты или пейзажи. Вот. Если есть желающие, как бы, ну, несколько картин я продала. Да, продали. Да. А мрієте про те, що от будуть як перша десятка продаватись там на аукціонах? Чи для вас це не важливо на даному етапі? Ну, чому? Це було б очень даже неплохо. Так, а скажіть, ви для цього вивчаєте якісь там нові техніки, можливо, досвід тих, хто продає за дорого? Да, звісно, я... Изучаю эти и картины, и техники. Я стараюсь ну, что-то новое найти каждый раз, ну, воплотить какие-то свои идеи. Вот. Ну, конечно же, советуюсь. А какие работы ваших коллег вы назвали жахливыми? Я знаю, что вы сейчас скажете. Ну нет, искусство все прекрасно. Вы знаете, нет, жахливы в плане содержания или в плане качества? Наверное, содержание. Ну, содержание, да. Искусство, которое не нужно вообще видеть людям. Ну, вы знаете... Что касается своих коллег, вот сейчас, ну, я бы таких картин не назвала. А вот что касается классиков, вот я бы отметила это гравюры Франциско Гои. Черно-белые гравюры, они, конечно, почему? Мрачные. Потому что там... А Эдварда Мунка, ты, ну, я крик, ну не бы... только крик, он же не только... Ну, Асадова работы, да, по-моему, такой... они ужаснее намного, чем гравюры. Ну, вот, не знаю, мне как-то гравюры... мрачнее для меня, потому что там такое... Короче, это ваша думка. А вот вам цікава думка про вашу работу? Про цього, конечно. Яку вона має назву? Хамелеон? Хамелеон, да. Дивіться, одна з перших смс-ок, яка нам прийшла, що це про те, що ці картини прекрасно жахливі. І що порівнюють, що ця робота схожа на Путіна. На Путіна? Це, на да. Путіна? Да, ця ну, робота. Дивіться, зараз во всьому видять. Дивіться, бо там будуть стояти вже. І дуже Путіна гарний любить. Хамелеончик, люблю яскраві кольори. Іра з Києва написала, це наша постійна глядачка. Ще раз пишуть про те, що на Путіна схожий. От, ну, поки що такі, от, такі штуки. Дякуємо вам, друзі. Наталя Дружиніна, художниця, була в ранкових курасанах. Ми не закінчуємо, ми робимо невеличку паузу і говоримо про жахливе і прекрасне. Пишіть, що для вас жахливе, що для прекрасне. Дякуємо. Залишайте нам. Thank you.
Почему одни люди видят в скомканном куске бумаги, разорванном, прекрасную инсталляцию, а другие видят обычный кусок бумаги? Почему так происходит? Почему одному кажется, человек красиво? Вот идут две подружки. Две подружки. Да. Это классическая история. Прыгнуто. Идут два парня. Они сразу для себя определяют, что красивая обязательно идет с какой-то некрасивой. Да? Mm-hmm. И, конечно же, все свое внимание обращают дураки на красивую. Но красивая, она уже упитана этой любовью. Она уже наслаждается этим вниманием. А вот та, которая, скажем так, не совсем красивая или меркнет ее красота, вот она, вот на нее надо обращать внимание. Я всегда делал так. Мне, конечно, тоже нравилась красивая, но я всегда понимал, что моя красота не подходит этой красивой. Для того, чтобы обратить свое внимание этой красивой на себя, чтобы я заходил через некрасивую. Заходил через некрасивую. Я заводил с ней отношения. Все было хорошо. Ну, ты понимаешь, я окутывал ее таким вниманием, чтобы это начинало завидовать. Эта красивая, которая свою красоту никуда пристроить не могла. В результате так и получалось. Молодец. Бачишь? Уметь надо, не подпитывать эту красоту. Ну, о красоте, почему мы так видим по-разному красивое, кто-то видит красивое, кто-то ужасное. Мы поговорим с Евгением Шевченко, с психологом, это будет позднее. Очень интересный психолог, который проводил свои исследования на эту тему. Так что, друзья, ну, а вы почему-то, наверное, это наша вина, потому что мы не прекрасно работали и некрасиво работали, но начали писать больше о политике. Хотя сегодня в ранковых курасанах день без политики. Ображає огидно, жахливо, рудих криз, геть з телебачення про те, що я перехожу з російської мови на українську. Ну, там, допиш, з української... прочитай для мене, щоб було. І з української на російську. Дякую за прекрасні компліменти. Дуже сподобались роботи вашої гості. Картини, картинчики визивають позитивні емоції. О, люди шукають позитивних емоцій. Єдине, так, що позитивних емоцій, негативних. Ці картини коштують дешевше за крик Мунка, але краще. Ну, у нас еще есть повідомлення. Картины красочные, красивые, мне безумно понравились. Единственное, что сама художница разговаривает и мыслит, как типичная недалекая блондинка, живущая под крылом папика. Ось. Ты, но... Доброе утро, курасаны. Ни один настоящий художник не скажет, что он рисует картину. Картины пишут. Игорь написал. Игорь, еще... у меня, вот, Игорь, извините, я понимаю, о чем вы говорите. Я понимаю, о чем вы говорите, но у меня вопрос. Настоящий художник – это кто? Вот кто это настоящий художник? Тот дед, который трафареты делает, рисует, как его фамилия? Который 600 тысяч работы его стоит. Знаменитый. Энди Ворхол, одни. Нет, который трафаретики делает, и потом вот какой-то... О, цього не знаю точно. Да ты знаешь его. Весь мир по нему с ума сходит, как трафареты, которыми на стенке рисуют. Да, Бенкси. Абсолютно верно. 500, 600, 2 миллиона, 3 миллиона. Это что? Это настоящий художник? Конечно, нет. Но, извините меня, настоящие художники многие находятся сейчас... До рахунок мистецтва мы уже говорили в цьому плане. И ми спілкувалися і навіть сварилися із нашим гостем-скульптором в нашій студії. Він говорив про те, що ми нічого не розуміємо. В цьому плані висловилися і наші глядачі. Але переходячи до наших повідомлень, добрий ранок. Моя мама казала, як ти можеш дивитись і слухати цих ідіотів. А тепер вже сама не може дочекатись у вас в ефірі. Передайте їй привіт, Любов Антонівна. Любов Антонівна, дорогенька, бачите? Навіть жахливий, от це той яскравий приклад, не змінюється. Жахливий може привертати увагу. Жахливе для тебе речі, так, вони теж можуть... Так, і ще, ось жахливе, ні, я думаю, прекрасно. Знаєте, що мені вас не подобається? Вірніше, в Юлі. Надто вже вона націоналістично налаштована. Знаєте, за умов війни, за умов того, що в нас відбувається зараз, бути не націоналістично налаштованим, не знаю. Добре, навіть за такою ситуацією в Україні треба більш бути толерантними до людей, навіть росіян. Навіть росіян? Ну, це ваша думка. Будьте толерантними, я буду такою, як і є. Да, Валера, у вас такой вашей позиции очень занижена самооценка. Это однозначно. Нельзя так мыслить по отношению к красоте. Наверное, такой период. Замечание принимается. Ой, один у нас активировался парень, номер заканчивается на 150. Перестаньте. Напишите, будь ласка, Порошенко про те, кто он такой. Кстати, можете же написать. Сейчас доступ президент видит и слышит каждого. Да? Война прекратится сразу, как всех прокуроров
в милицию судьи мобилизуют. Но мы сейчас не об этом. День без политики. Валера Прекрасин, внезапный порыв, к примеру, увидев выкатывающуюся на дорогу коляску, подвыпивший мужик, сбивая руки, ломая ноги, бросается, чтобы откинуть ее из-под колес. Днепр. Наверное, история была такая, имела я место думаю, быть. Я думаю, не только в Днепропетровську. Ну, дуже багато таких випадків. Неважно, в каком-то бросился человек и пошло. Так, все. А я хочу зробити приємно своєму... А так, чоловікові, Юра. Юра, робіть, Олеся, робіть. А для мене прекрасним є Юри. Це мої синочок та чоловік. Я дуже люблю їх. Дякую долі, що подарувала мені їх Олеся Протинчук. Добре утро, любі мої курасанчики. І Валера Прекрасін, і Юлечка, і картини. Ну, саме прекрасне – це мої дітки Машенька, Дашенька і Даніїла. А саме ужасне – це війна. Привітик всім курасанщикам і самим курасанам. Не знаю, благодаря кому или чему держится такая атмосфера в курасанах, но лично мне кажется, если крылья кто-то не подрежет, то вас ждет признание и большое будущее. Ничего менять не надо пока что. Кое-что добавлять потихоньку, чтобы зритель не зажирался и вы не перегорали. Я все згадую слова Шевченко, які він говорив, про те, що з тебе виросте або велике ніщо, або велике абищо. Ну, якщо кіпрські офшори не перекроють воздух, кіпрські інвестори, то будемо розвиватися вже. Добрий ранок, прекрасне все. Діти, життя, п'ятниця, крім політики. На вас прекрасно дивитись, коли ви саме такі неполітичні теми в ефірі. Ну, а прекрасного в Україні можна те знайти. Шкода, що не по всій території. Єдине, що скажу, хоч день без політики. Панове, ви слідкуєте, я переконаний, в новинах також, аеропорт тримається. І ті повідомлення, які з'являються, ще раз нагадуємо, не потрібно панікувати. Бо ми сприймаємо це теж як реаліті-шоу. Тих вбили більше, наших менше, тих полонили. Фільтруйте інформацію, аеропорт тримається, от, і він ніколи повністю нікому не належав. А всі писаки, там, які кажуть, що здають, здали, не вірте. Там інші слова треба добирати. Тривають важкі бої. Все, що можна сказати. А щодо прекрасного в Україні. Якщо ви не були в красивих місцях, прекрасних місцях України, мрієте тільки там Хургаду, Шарм-ель-Шейх і турецькі курорти, будь ласка, панове, запам'ятайте, якщо, я переконаний, що багато хто з вас був, Акерманська фортеця. На території міста Білгород-Дністровський в Одеській області одне з найбільш добре збережених фортифікаційних споруд в Україні. Перша фортеця була побудована восени 1596 року на високому мисі Білої гори. Я там, до речі, не був. Оточена ровом шириною 13,5-14 метрів і початковою глибиною 20 метрів. Будь ласка, от Акерманська фортеця, відвідайте. Я думаю, що я. Та ні. Цього року я молодий татко, я навряд чи туди поїду. Так, і ще Білий слон – це обсерваторія на висоті 2000 метрів. Знаходиться він в Карпатах, на горі Піп Іван, вона трішечки ще вище. Знаходиться будівля обсерваторії Варшавського університету, де до Другої світової війни проводились постійні астрономічні та метеоспостереження. Вілкове, українська Венеція. Багато хто про неї чув, про цю Венецію. Не бачила, я насамперед почув про цю українську Венецію. Знаєш що? Що там? Там ніби має бути багато риби. Але як з'ясувалося, та, що там є риба. Але вона настільки там дорога в тому Вілково, от українська Венеція. Абсолютно вірно. На південному заході України в Одеській області є свій аналог Венеції. В даний час там багато є рвів цих, які обміліли, засипані, поплавати можна тільки в місті в старій частині Вілкового. Все інше, воно трошечки... От ти уявляєш, що вони зробили? Позасипали це, підлагодили під себе. А так, як в Венеції, ти поплавав, нормально поспілкувався. Ну, хоча там Венецію це можна назвати лише умовно. Так, і ще Олешківські піски, Сахара в центрі Європи. Десь там, поряд із Херсонщиною, в Херсонській області, за парканом штучних лісів прихована справжня пустеля. Українська пустеля відома як Олешківські піски. Утворилася в результаті людської недбалості і стала унікальним природним явищем у цих широтах. Найцікавіше в українців навіть за недбалості може щось хороше вийти. Де знаходиться вона? Офіційно Олешківські піски – найбільшою піщаною пустелею в Європі і насправді єдиною. З супутника пустеля виглядає як маленька жовта пляма на лівому березі Дніпровського лиману. Понад 150 тисяч гектарів, 30 кілометрів від заходу на схід, 150 кілометрів з півночі на південь, покриті нескінченними барханами. Якщо ви хочете побачити одну з найбільших природних скульптур у світі, а саме
палець Петра І висотою 25 метрів і заввишки 5 метрів, і висотою з 25,5 метрів заввишки, то вам потрібно відправитися в долину привидів на горі Демерджі, що в Криму. Вона, ця долина знаходиться по дорозі з Сімферополя до Алушти. От там дивовижні пейзажі, кам'яні стовпи, коротше, і навіть оцей палець Петра І. Чому його так прозвали? Багато легенд є в кримчан, можете поїхати і послухати. А може це інший палець, іншої особи? Так, була Петра я... Другого. Петра Другого, можливо. Так, була я в Хусті у минулому році, але можна ж було від'їхати від Хуста 4 кілометри трішечки подалі і побачити, що? Побачити найбільшу в середній Європі популяцію нарциса вузьколистого. Так, вона знаходиться у Закарпатській області, яка збереглася тут навіть після льодовикового періоду. Куди, коли тоді туди їхати потрібно? Ну, от якраз пройде нас січень, пройде лютий, а в період масового цвітіння навесні їдьте до Хуста і там 4 кілометри наліво чи направо, чи звідки, дізнаєтесь, обов'язково підкажуть Закарпаття. А я всім рекомендую. Це Поліський заповідник, це місця, де можна набратися сили. І Камінне село, це український Стоунхендж. Завжди це казав, сам декілька разів там був, а саме 3 рази. Хочу сказати, що от енергетично настільки набираєшся, отримуєш задоволення, енергію, ну і прекрасна екскурсія. Так що, панове, звертайтеся. Щодо прекрасне. Саме прекрасне – це Одеса, наші зрителі пишуть. Ну, у мене після Одеси залишались хороші відчуття, дійсно. А якщо по справі, зараз то... цікаво подивимось, хто в змаганнях переможе. Може, хтось іще про своє місто напише? Чи тільки Одеса у нас страждає? Карпати величі. Карпати. Карпати? Да. Що ще? Ви на світі всіх милі, всіх зеркала написала нам, що ми. Віж, підкалують нас. Ми на світі всіх милі, ми тільки самі. Ви скажіть, будь ласка, хто автор мелодії в рекламі Буковель? Це прекрасно. Мелодія. Доброго ранку, Наталя. Я не можу підсказати, потрібно звернутися до нашого рекламного відділу, дізнатися. По картинам любого художника, да любого чоловіка, можна судити о його душевному состоянні. Ну, можна і ошибитися. День без політики. А так би хотілося змішати політиків... З піском. Ні, написано... Ну, короче говоря, Нацрада з питань телебачення і радіомовлення плаче по тобі. Друзі, ну а по кому плачемо ми всі, це по психологам. От вони, зараз в цій студії буде психолог, яка розкаже нам про те, чому ми, одні люди вважають там певні речі жахливими, інші прекрасними. Чому так трапляється? Панове, у вас таке теж було. Євгенія Шевченко, психолог. Ми вас запрошуємо, Євгенія. Заходьте до нас. Якщо не розкажете, то вже у вас будуть серйозні проблеми. Євгенія, ну розкажіть, будь ласка, чому так трапляється? Чому ж так трапляється? От бачиш ти, ну воно ж уродство уродством. І жахливо, і енергетично. І все. Інша каже, ну красота. Причому говорить тобі, красивий цей чоловік, нормальний чоловік. Ну, нормальний. Вы знаете, мне кажется, это все-таки восприятие мира, да, то есть у нас есть картинка, которая закладывается с детства, да, там, которую нам закладывают мама и папа. Если они говорят, что это уродство, то мы верим в то, что это уродство. Если нам говорят, что это прекрасно, то мы верим в то, что это прекрасно. А если нам ничего не говорят? Вы знаете, не бывает такого. Значит, родители на своем примере показывают, что красиво, что некрасиво. Но в основном вот так получается. Тобто оціночна характеристика вже закладається виключно батьками, да. А самостійно? А самостійно взагалі у нас практично нічого не закладається, якщо ми не працюємо над собою. Скажіть, будь ласка, от це вираження, люди часто потребують вираження «ужасно», «прекрасно», да? Це якось програмує свідомість, підсвідомість, твої подальші дії? Ну, звісно, якщо людина оптимістична, да, от якщо для нього все прекрасно, то в нього як-то в житті все і складається, да? Йому і легше все дається, і при цьому у нього менше кількість негативних эмоций. Если у человека все ужасно, то у него переполнено негативными эмоциями, ему очень сложно работать, ему очень сложно засыпать, у него начинаются какие-то невротические состояния. В основном люди вот в таких вот депрессивных состояниях, можно так сказать, да, у которых все ужасно, и не обращаются к психологу. Но есть же люди, которым нужно находиться в этом депрессивном, ужасном состоянии, и тогда они только чувствуют себя органично, полноценно, тогда они в своей тарелке. Они же через эти эмоции взагалі-то могут передавать, знаешь, какие-то картины и результаты. Результативність, понимаете, вот если мы говорим вот, да, там, про картины и все остальное, это сублимация вот этих негативных, да, то есть проявление каких-то своих негативных эмоций. То есть
ну, это дает возможность нам избавиться от этих негативных эмоций. Если они нас переполняют, тогда человек начинает просто болеть физически, эмоционально. Ну, то есть вот эти вот негативные эмоции, если мы их направляем в нужное русло, да, это так называется как эмоциональная свобода человека. Тогда, когда мы учимся от них избавляться, ну, вот как-то направлять их в нужном направлении, тогда мы создаем какие-то шедевры. Если мы этого не делаем, то мы становимся не очень хорошими. Вы сказали о болезнях. Как это хронические заболевания какие-то, тымчасовые выпадки? Вот самое классическое заболевание у людей, у которых все плохо, это сахарный диабет. Да ну! Да. Это люди, вот потому что у нас даже кровь, она как бы дает вот этот сахар, у него стремление вот это подсластить человеку жизнь. Что ж ты, не выстачаешь? Да, чтобы тебе хоть чуть-чуть стало веселее. Вот сахарный диабет, ну, раковые заболевания тоже, это причина того, что вот эти негативные эмоции выходят. Вот які саме фрази і на чому? Ви ж людей цих бачили, вони до вас, можливо, час від часу приходять, і дуже добре, якщо вони приходять і звертаються до психологів. Що це за слова, що це за характеристики? Які до вас приходять? Ну, в першу чергу, чоловік приходить, да, вот з таким состоянием, тогда, когда вот все плохо, что у тебя плохо? Вот все плохо. Ну, давай разберемся, что, в какой сфере у тебя плохо? Везде болен, плохо. Нет. Да, то есть нигде нету ничего хорошего. Вот когда вот, ну, то есть основная задача психолога, да, то есть показать, что там, где плохо, да, это на самом деле такой большой ресурс для внутреннего роста. То есть вот смотри, вот здесь у тебя проблема, но это не проблема, это задача. Вот если мы ее сейчас решим, то у тебя все начнет происходить там по-новому. Вот эти вот фразы, вот все плохо, я устал, у меня ничего не получается, да, то есть они вот, ну, не дают возможность человеку развиваться. С какими проблемами сейчас люди в основном приходят? Но война сейчас, в стране. Сейчас панические состояния. Панические состояния, да, очень много страха. Очень много людям тяжело засыпать, люди находятся в состоянии таком. Ну, что такое паническое состояние? Это тогда, когда страх появляется просто ниоткуда. Человек сидит дома, читает книгу, и тут ему становится настолько страшно, что он не знает, куда себя деть. Вот скажите, сейчас у вас есть, ну, можно сказать, уникальная возможность. Да, люди действительно находятся, вся страна в таком ощущении находится. Ну, 80% это точно. Вот как людям побороться в собственных условиях? Ну, не может он к психологу обращаться. Что ему делать? Ну, во-первых, у нас в нашей стране и вообще вот, ну, в большинстве стран нет понятия избавления от негативных эмоций. В первую очередь надо избавиться от негативных эмоций. Как? Очень легко. Когда все вокруг ужасно. У нас есть метод, но он не работает, он передает эти плохие эмоции другим, правильно? Да, это у нас, да, классика. Ну. То есть что надо делать? Вот как дети злятся, да, они бьют подушки, они начинают там злиться, кричат. Вот как кричать, да, вот маленькие дети. Вот надо себе дать возможность проявить эту негативную. Выход, да, дать выход вот этой негативной эмоции. Закройтесь дома одни и покричите, вот столько, сколько хотите, побейте подушки, позлитесь, поплачьте. То есть дайте, чтобы это вышло. Вот даже когда ко мне человек приходит и говорит, вот у меня горе, у меня кто-то умер. Я говорю, и у нас вот там не плачь, да, вот у нас принято не плакать. Я говорю, нет, наоборот, вот удели целый день этому горю. Вот выплачь его, дай возможность выхода этой эмоции. Тогда, когда у нас выходят эти эмоции, мы становимся более трезвы. И мы уже начинаем, то есть, понимать, что нам дальше делать, да. То есть вот если есть эту проблему, у нас наступает осознание. Вот есть проблема, мне надо из нее выйти, да? И тогда появляется цель. Вот если человек целеустремленный, и эта цель у него там уже идет дальше, то есть у него появляется эта цель, он становится более целеустремленный, и это дает возможность ему получать вот этот позитив, вот эту энергию. Вот спасибо вам сейчас за совет. Почему? Потому что я понял, когда ты сознательно понимаешь, что у тебя все плохо и негативные эмоции, даешь сознательно выход, не ждешь ситуации, в которой оно проявится. Так оно вред может нанести, а так оно никому вред не наносит, и ты просто выдохся и все. Да. Плавай, потягай. Я иду до тренажерної зали. Мы посваримося. Я иду до тренажерної зали, щось тягаю, що можу. Не хочу йти, сил немає, щось там потягав, і вже думки піду. Душом приходять, яка вона красива, починає її уявляти. І все, що здавалось мені погано. Мені зараз не дуже приємно, що ти мене уявляєш тоді, коли ти. А в мене ще, я просто хотіла розказати, це нормально, коли людина розбиває чашку. Ну от в мене метод, я розбиваю чашку. Жінки повинні бити посуду. Для того, чтобы избавляться, у нас даже есть целый семинар, который направлен на то, что мы берем много-много посуды и бьем. Но только... Ну, понятное дело, да, там посуда такая. Ну, значит, щербана можно. То есть в чем... есть женщины, которые даже боятся разбить посуду. Вот им страшно, да? Наоборот, вот если женщина злится, берите эту посуду и бейте ее. Но оно должно как-то выходить. Это хорошо, это одна из лучших практик женских. Так, ну що ж, будемо виправлятися, поки наші глядачі підуть та поб'ють хоча б одну чашку чи ще щось. У нас останнє питання. А як ви знімаєте свій стрес? Психологи як справляються? Напілись.
и забылись. Ну вы же все на себя это берете, вы же на себя берете все это. Вы знаете, есть очень много методов, которые нам дают возможность абстрагироваться от клиента, от его проблем. А у меня нет, вот когда я слушаю человека, и он приходит и жалуется с вами, да, оно проходит мимо, у меня есть задача, да, вот цель. Вот представьте, что я как инженер, и я строю дом. Я же не думаю, какие там проблемы у строителей, да, мне надо вот... построить этот дом. То есть у меня идет система, я строю, у меня идет аналитическое мышление, я практически не включаю эмоции. Я понял. Психологию психолога. Когда я прихожу в массажный салон и на меня смотрят такими глазами, это не значит, что они хотят меня понять. Я просто пришел, чтобы на мне заработали. А тебе, Крапивина, я кружечку железную почему? Чтоб ты не разбила свою бейну, ты ж сегодня не побьешь. Пауза, новини, а мы тут в паузі поки поб'ємо. Евгения Шевченко, психолог, будь ласка. Дякую. Спасибо вам большое, Валерий. Это стресс. Десята ранку. Новини на каналі ТВАЕ. В студії Катерина Романюк. Вітаю вас. 115 разів за минулу добу бойовики відкривали вогонь по позиціям українських військових, повідомляє прес-центр АТО. Били з градів, мінометів, протитанкових комплексів, артилерійських установок та стрілецької зброї. Найгарячіше було у Маріупольському напрямку. Вночі ж інтенсивність обстрілів Донбасу значно зменшилася. З 18 до 6 години ранку бойовики здійснили 21 обстріл позицій сил українських військових. З реактивних систем залпового вогню «Град» бандити обстріляли Кримське, Тоненьке та Дебальцево. З мінометів, артилерії та самохідних артилерійських установок 4 рази обстріляли Станицю Луганську, також обстріляли Кримське, Пришиб, Петрівку, Трихізбинку, Опитне, Мар'їнку, Золоте, Самогір'я, Кам'янку, Миколаївку, Шахту, Полтавську та двічі Юнокомунарівськ. Бойовики підтягують сили у Донецькому напрямку. Як повідомляє інформаційний спротив, ворожа бронетехніка перегруповується у напрямку Докучаєвська, Пісок та Авдіївки. До Макіївки бойовики пригнали систему залпового вогню «Смерч». Складна ситуація у Горлівці, там веде бої артилерія. Також проросійські терористи намагаються прорватися у районі 29-го блокпосту Бахмутівської траси. Українські військові відбили дві потужні атаки. Українська розвідка знешкодила 15 бойовиків під Донецьким аеропортом. Як повідомив радник президента Юрій Бірюков, розвідники перехопили вантажівку сепаратистами на шляху до литовища. Один сепаратист залишився живим, його взяли у полон зі зброєю. Під час допиту бойовик заявив, що приїхав на Донбас воювати з Америкою. І ми поїхали, нам не говорили, куди ми їдемо далі. А чего не говорили? А серию посмотрите, серия какая. Мы даже, я спрашивал, мне сказали, меньше знаешь, крепче спишь. Мне сказали, что американские войска зашли на территорию Донецкой и Луганской области. И много ты увидел американцев здесь? Я никого не видел. Правозахисна організація Amnesty International стурбована тим, що бойовики ДНР жорстоко поводяться з українськими полоненими. Йдеться про те, що напередодні схоплених у полон в аеропорту українських бійців змусили пройти парадом у Донецьку перед місцевими жителями. На відео можна побачити, що принаймні одного з солдатів побили. Це є порушення міжнародного гуманітарного права, кричущу зневагу цінності людського життя і недотримання елементарних законів війни, заявляє Amnesty International. НАТО заявляє про пересування російських військ Росії через український кордон. Командувач Збройними силами Альянсу в Європі генерал Філіп Бритлав говорить, що це відбувається під прикриттям систем ППО і засобів радіоелектронної боротьби. У НАТО поки не можуть підтвердити точну кількість російських військ на Донбасі, але повідомляють про прикидання бойовикам зброї та важкої артилерії з Ростовської області. Бритлав зазначив, що бойовики у кількох місцях просунулися від контактної лінії на захід. Ми не можемо підтвердити точну кількість російських військ, додаткових російських військ на сході України. Але що ми точно бачимо, підтримувані Росією сили мають нові можливості, щоб тиснути на українську армію, що викликає стурбованість.
Питання безпеки громадян України та захисту найважливіших об'єктів інфраструктури у центрі уваги уряду. Сьогодні об 11 прем'єр-міністр Арсеній Яценюк проведе селекторну нараду з головами облдержадміністрації. Йтиметься про підвищення рівня безпеки у державі в умовах неоголошеної війни. Нагадаю, цього тижня в Україні ввели посилений рівень протидії тероризму. Службі безпеки повідомили разом із силовими міністерствами, вживатимуть усіх заходів, аби не дати терористам дестабілізувати ситуацію у державі і перешкоджатимуть загрозам вчинення диверсій, провокацій, терористичних актів. 100 мільйонів євро позичить українцям Польща на відновлення Донбасу. Це пообіцяла прем'єр-міністр Єва Копач. Кошти надходитимуть в Україну по частинам і лише після того, як Донбас буде звільнено. Нагадаємо, Польща вже виділила майже 8 мільйонів євро на підтримку України. У Саудівській Аравії помер король Абдала. Одному з найбагатших чоловіків світу перевалило за 90 років. Його статки видання Forbes оцінювало у 19 мільярдів доларів. Абдала правив арабською країною з 2005 року. Останні кілька тижнів король провів у лікарні через легеневу інфекцію. У Саудівській Аравії він вважався поміркованим реформатором. Про його правління дозволили критику в пресі. Також король послабив контроль над населенням з боку релігійної поліції. Тепер правити державу буде його 79-річний брат Салман. Японія не буде викупати своїх громадян заручників ісламської держави. Прем'єр Сіндзо Абе заявив, що ніколи не піде на поступки терористам. Нагадаю, 20 січня бойовики з угруповання «Ісламська держава» оприлюднили відео, на якому вимагають викупу 200 мільйонів доларів за двох японських громадян. Це підприємець та журналіст, які потрапили у полон, коли працювали у Сирії. Терористи погрожували їх стратити, якщо протягом 72 годин не отримують гроші. Останній термін спливає сьогодні. Корупційний скандал у миколаївській школі-інтернаті. Директора звинувачують у розкраданні грошей. До того ж, керівник прославився і власним методом виховання. Випускники розповідають, дітей використовували як робочу силу, принижували і били. Це діти-сироти. Випускники миколаївської школи-інтернату, говорить директор закладу. Принижує учнів, змушує працювати на своїй садибі і б'є. Мене працювати брали як раб силу. Тобто ні кушати, нічого нам не давали. Приїхали, поработали, уїхали. Знімав він тільки з уроків. Взяли железний прут і почали його бити по тілу. І в нього з'явилися на спині кров'яні отеки, шрами і на руці. Отек. Просто. Но часто такое бывает или нет? Да. Директор обзывал не только девочек, а всех детей, обзывал дегенератами, дебилами, что мы пойдем по стопам своих родителей. А девочек конкретно? Проститутки, вам надо на трассу идти, ваше место там. Діти підозрюють, що директор ще й наживається на дитячих грошах, адже учнів постійно змушують розписуватися у чистих відомостях. Нам давали пусті бланки. Ми їх заповняли, ну, така була ім'я, фамілія, суми не було. Тетяна – колишня вихователька інтернату. Говорить, в цього директора своя особлива методика виховання таких дітей. Забудьте все, чому вчили вас в університеті. Методики Макаренко и Сухомлинского здесь неуместны. Здесь жизнь по другим понятиям, именно понятиям. И у детей здесь одна дорога. У мальчиков тюрьма, у девочек проституция. Это сказал Ляшенко. Директор. Побачивши журналістів, не стали мовчати і теперішні учні. Підтвердили, що і годують їх тут не дуже, і в бланках чистих вони щомісяця розписуються. Ну, нам дають лісточки, щоб ми розписалися за дітські. Там сума не указана. Директор ще й заробляє на інтернаті, запевняє охоронець закладу. Тут є сауна та волейбольний майданчик, куди пускають, за словами чоловіка, тільки потрібних людей. Значит, тогда с каждого человека брали по 10 гривен за одну тренировку. А сауна? Сауна, значит, в сауну приезжали только его ближайшие друзья. Все, приезжали на крутых иномарках, поиграю, все. Здесь я не боюсь сказать, что были и сотрудники прокуратуры. Директор
Віктор же всі обвинувачення відкидає. Травля, натуральна травля. Я не знаю, мені ніхто нічого пише, що проти мене уголовні справи відкриті. Мені ніхто нічого об этом не говорить. Я працюю в цій школі 11 років. Стають на захист директора і теперішні учні. Меня все устраивает здесь, питание, как одежду выдают, все, ну, то есть нормально. Тим не менш резонансною справою вже зайнялася міліція. Внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті 364 Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем». На теперішній час по справі проводиться досудове розслідування. Директору ж загрожує до 3 років обмеження волі. Поки ж його на час слідства усунули з посади. Анастасія Бобкова, ТВАЙ. Протези для птахів. До Центру порятунку тварин у Коста-Риці поступив тукан. Агресивні підлітки відірвали птаху верхню частину дзьоба. Птах був у крові, дуже поганому стані, розповіли ветеринари. Зараз справа у тукана вже краще, однак йому потрібно зробити протез дзьоба, щоб він міг самостійно харчуватися. 3D-модель уже розробили, тепер збирають гроші, а місцеві мешканці вимагають від влади знайти підлітків, які познущалися над птахом, та покарати їх. Ну, я дякую, що ви з ТВАЙ. Я з вами прощаюся до 11:00. Далі дивіться ранкові курасани. Ви думали, що ми пішли? Ні, ні, і ще раз так. Підемо через буквально 12 хвилин, але ж тут такі смс-повідомлення нам надходять. Такі новини у нас є, прекрасні новини. От, наприклад, дивіться, нікакого інтернету в будущем не буде, то не щезне. Казалось би, ну ляпнуть може кожен. Но якщо этот кожен глава Google, то это як мінімум возникає сразу вопрос. А чим же буде Google зарабатывать? От чому говорить глава Google? Есть такое предположение, что люди будут уже покупать одежду, в которой будут уже вставлены, ну, встроены определенные устройства, которые позволят тебе самому быть, например, отдельным IP-адресом. Отдельным IP-адресом. Ты сможешь подключать не только себя, но и других людей. Вот так вот. И будет это стоить копейки. Вот такое, ну, такие вещи он прогнозирует. Поэтому по новой приготовьтесь. А еще прекрасная одна новость. Прекрасная, я считаю. Вот прекрасная. А кушать-то хочется. Россия отменяет запрет на ввоз европейского мяса. Держались полгода. Не прошло и полгода. А жрать-то мясо хочется. А сами ж там, не производят. Силушки ж не хватает уже. А гастарбайтеров хохлов уже ж нельзя ж не пускают. Уже ж все плохо. Украинское мясо. Так вот, кому они разрешили? Венгрии, Франции, Германии, Италии, Нидерландам и Дании. Но чиновники решили сохранить лицо. Перед европейскими партнерами заявили, что в эти страны должны приехать чиновники Роспотребнадзора, слышишь, во Францию, да, на фермы. И должны и ветеринарных служб выдать западным производителям мяса некие, некие сертификаты. Слушайте, ну кумедно просто, ну кумедно. Кого відправлять пробувати, брати все м'ясо на проби. Я дивлюся, що прекрасне воно поруч. Незважаючи на те, що хтось, можливо, скаже, що це не прекрасно. Сергій Пастух. Пастух. Разом Пастух. Яка разниця? Можливо, Пастух. Сережка. Так разом він із якимось проєктом Ола записав нову пісню під назвою «Мила». Якщо в вашому житті не вистачає позитивних емоцій, подивіться на прекрасного Сережку. Він співати не вміє, але береться. Як виглядає? Я давно щось не пел. Ну, не буду ваши уши скручивать в трубочку. На следующей неделе отложу. Я хочу сказать вам, ребят, вот говорят, старость, она ужасна, да? Некрасива старость. Да ну, это не красиво. Не-не-не, ну, мы зараз молоді так меркуємо, да. Але я вважаю, що те, старість чомусь може бути некрасивою, непрекрасною. А от відео, яке я вам покажу, всі кидайте свої справи, підходьте до телевізора. От щоб трошечки голова відволіклася. Улюблена рубрика «Відволічися, голова» від Валерія Сараули. Танцюють пенсіонери так танцюють, що ви будете зараз в шосі. Куди там Джексон? І отримуєте задоволення. Дивіться. Старість прекрасна. Ха-ха-ха!
который справа как-то так усердно взялся. Лена, я думал, что мы покажем еще другое видео, там, где подборка, нарезка. Покажем потом? А, ну мы не покажем это. Не, я тебе написал. Ну, неважно. Это все не настолько важно. Вы уже... А, тут нам за рекламу нас ругают. Ладно, это неважно. Еще 8 минут нашей программы, ребята. Спасибо всем за то, что нам писали. По поводу того, что прекрасно, что ужасно. На самом деле, люди, некоторые пишут о том, что пятница уже действительно, ваша пятница помогает чуть-чуть расслабить мозги перед выходными, которые на самом деле, как правило, есть напряженными. Еще некоторые люди пишут о том, что когда не стало программы Савика Шустера, то стало легче. Стало легче уходить на виходні. Да, ні, Юлечка, стало легче уходить на виходні. Ну, я зрозуміла, тому що це як наша підсумкова атестація для всіх депутатів, які туди приходять. І накрутять. Знову, накрутять і їдуть собі відпочивати, а ти сидиш цією головою і думаєш, що буде далі, якщо у нас навіть обравши тих, на кого розраховували, а сподіватись немає як. Ну що, ще повідомлення почитаємо, хоча перед цим давайте ще подивимося. Ось не тільки такі моменти, коли собі можуть дозволити в поважному віці чоловіки танцювати під пісні Майкла Джексона. А також подивимося на дітей. Що вони роблять? Чим вони зараз займаються в той час, коли ми працюємо в п'ятницю? Прекрасні діти. Este te lo juego yo en el YouTube. Ну, я сподіваюся, що ви розслабилися. Хоч трішечки розслабилися, незважаючи на те, що, можливо, хтось не встиг на маршрутку або на електричку, як пише нам наша дописувачка. Все дуже добре, каже, але із-за вас мій чоловік запізнюється на електричку майже щодня. Дуже да не їдьте нікуди. Приділіть увагу дружині, роздивіться, яка вона прекрасна. Ксенія пише: доброго ранку, прекрасне життя, жахлива смерть. Ви чудові, але через вас мій чоловік запізнюється на міську електричку. Дивиться вашу передачу і не помічає, що час підтискає. Дуже вас люблю. Я можу день не дивитись новин або раду. Та коли включаю, я можу день не дивитись, так? Але коли включаю курасана, я все знаю. Дякую за трактування новин. І з вами вони стають і сприймаються спокійніше. А прекрасно, це звичайно сім'я. Ще прекрасно, коли українці співають гімн України, не соромлячись із гордістю носять національну символіку. Хочу, щоб мої діти жили в прекрасній країні, а жахливе – це байдужість. Поважайте себе, любіть близьких, допомагайте тим, кому гірше. Марія написала. Ще раз доброго ранку. Справді, дізнайтесь, що за музика в рекламі Буковеля. Та все. Домовились, Танечка, все буде, дізнаємось. Доброе утро, дорогі курасани, і хорошого, радосного дня вам. Сьогодні і всегда. После того, как я с вами познакомилась, мне гораздо легче стало воспринимать все негативное, что происходит вокруг. Каждая новая тема ваших передач как подсказка и направление. И это великолепно. Вы как лучики солнца, боже мой, это ж треба. Это такие лучики инколи бываем. Ну, а приятно все равно. Когда плохо. Но и это не страшно, ведь у природы нет плохой погоды. Хорошо, что мы есть, и мы друг друга поддерживаем. И добрым словом, и замечанием. Ольга Круглова. Дякую. Олечка, вам спасибо, что вы с нами все это время. Ребят, вот прекрасное тоже сообщение, не по теме, но, может быть, чуть-чуть и по теме. Вдова, 7 лет, подорожує лайнером. Ну, это как звучит, как весільне оголошення, знаешь, не сприймайте так. 86 років, вдова, Лі Вочтестер, з США, самотня. Подорожую лайнером, побувала в 200 круїзах, 15 навколосвітніх подорожей, відвідала 100 країн.
на суходол майже не сходить. Дехто з працівників лайнера називає її «Мама Лі». На судні 655 людей обслуговують 1070 пасажирів. 18 років тому чоловік «Не припиняй плисти». Коли помирав її чоловік, він сказав, не припиняй плисти. Відтоді вона живе без стресу, наче в касці, пливе. От знайшла в такі знайшла собі такий спосіб, ну, напевно, гроші дозволяють. Уявіть собі, 7 років подорожувати лайнером, причому кращим класом. Ну, у кожного свої приколи, якщо хтось хоче познайомитися з старенькою, з молодою вдовою, 86 років, тобто, будь ласка, лайнер, звертайтеся, я підкажу. Рік подорожі, увага, рік подорожі, бабушка витрачає. Рік подорожі круїзним лайнером коштує 164 тисячі доларів. Та всього на всього. Ігор, що ти тут робиш? Бистренько, на білет ми тобі скинемося. На двох роботах на лайнері ще не буде. Отправляйся, бабушка тебе жде. Бивший воєнний, їй таке нравиться. Йому хоча б треба екскурсію купити по Києву на трамвай. Так. Курасани, ця передача «Останавливаюче время». Я вас люблю, з уваженням, Олег Калиушка. І пишуть Олежка. Нам зауваження. Давай. Пишуть нам зауваження. Слишком много реклами і випусків новостей, слишком мало курасана в ефірі. Поки собираєшся на роботу, вас почти не бачиш. Постійна реклама, до новості. Анастасія Федотова. Спасибо за привіт, ви краще з усіх ведучих. Коли я бачу, бачу, бо правильно, бо іншим же ж ви не можете сказати, передайте привіт у Борисівку. Мама в шокі, саме краще місце на землі – це Борисівка, 100%. Приїжджайте, самі побачите. Чого-то просять нас прочитати слово «потенція» наоборот. Я вже минути три питаюсь по-тихому, на тебе смотрюся. І нічого? Та ти знаєш, тяжело прочитати, не то, що «яїць не топ». Яїць не топ. Так, а в чому прикол? Яїць не топ. Ну, яїць не топ. Не топ яїць. Жахливо, коли ведуча називає людину «воно». Кого ти «воно» називаєш? Кого? Це ти називав «воно». Я «воно» називав? Ти мене назвав сьогодні «воно приїхало». А, ні, написано «жахливо, коли ведуча називає людину «воно». А, я тепер ведуча. Зрозуміло, все. Понятно. Друзі, а ми розкриваємо... Іще. Кінець тижня, звичайно, наприкінці тижня ми вже, я, наприклад, особисто, думаю не те, як з вами час провести, а думаю, що я швидше зараз поїду, буду там нянчити, гуляти і все інше. Але ми завжди користуємося можливістю і просимо вас надсилати нам теми. Про що б ви хотіли поговорити? Є актуальні, гарячі теми, які ви можете обговорити в наших програмах, які впродовж дня продовжуються. Так, але знаєте, що тема політики в нас обговорюється за будь-яких обставин, за будь-якої теми, тому її ми обов'язково там червоною ниткою або ж не дуже червоною протягуємо через весь ефір. Ну, якщо вам не вистачає розумних ведучих, таке трапляється на телебаченні. Для когось вони... Всі ведучі на телебаченні – це, в принципі, ідіоти. Давайте вийдіть. Ні, це, в принципі, ідіоти. Це нормально. На допомогу нам приходять розумні коти. Та що ти? Так. Ти от багато навчився, я бачив котів. Ну, і зараз навчуся. Подивіться, будь ласка, розумні коти. Іноді навіть розумніші, ніж телеведучі. Какое інтересне відео. Я теж захопилася. Ні, я одним оком дивився. Я дивився на це відео. І що? Головне мені зрозуміти початок, фінал і середину. І все. Панове, і ще. Закликаю всіх провести ці вихідні, не користуючись соцмережами. Не користуючись. Мені лікар каже, невропатолог, Валера, Ідуть захворюваннями. І саме того, що начитається всяке ахінеї. Дивіться ранкові курасани. Тут ахінеї нема. Тут тільки... Сплошна ахінея. З понеділка ахінея продовжиться. І по п'ятницю. Отакий у нас тиждень вийшов. Інсталяцію показувати не буду. Хто не бачив вчора, подивіться мою інсталяцію. Всім тим, хто... Тема коханки-коханці. Що це таке?